Вітаю, друзі! Це топ-події. Для вас у цій студії працюємо ми, Віталій Школьний та Яся Лепка. Тож до головного. Попри масштабні атаки ракетами та дронами, українська енергосистема зберегла цілісність. На більшості території країни, за винятком Харківщини, Криворіжжя та зони бойових дій, електроенергія постачається без перебоїв. Планові обмеження споживачів електрики не застосовуються. Утім, загальна ситуація в енергосистемі залишається складною. Внаслідок руйнування кількох теплових та гідроелектростанцій в країні виник дефіцит генерації. Електроенергію складно виробити у потрібних обсягах у потрібний час. Долати цю проблему допомагає імпорт. Майже щодня Україна купує за кордоном тисячі мегаватт-годин. Безхмарна погода сприяє роботі українських сонячних електростанцій. Утім, через обмеження розподільчої системи цю енергію неможливо використовувати повністю і доводиться обмежувати відновлювальну генерацію. Тривають планові та аварійні ремонти, щоб максимально відновити ушкоджене та збудувати нові, менш вразливі до ворожих ударів енергопотужності. Адже до нового опалювального сезону залишилося трохи більше півроку. Що ж, і розбиратися із енергетичною ситуацією в нашій державі, з тим, що відбувається, як ми будемо відновлюватися, допоможе нам Сергій Лук'янчук, аналітик, який сьогодні завітав до нашої студії. Пан Сергій, вітаємо вас. Вітаємо. Росія цієї весни активізувала масовані удари по енергетиці України, і їй вдалося вивести з ладу одразу декілька ТЕС, одну навіть повністю зруйнувати, я про Трипільську ТЕС. Зараз потрібно нам уже готуватися до наступного опалювального сезону. Чи встигне Україна до осені достатньо відновити те, що росіяни зруйнували? І що може нам у цьому допомогти? Ну, у нас виходу іншого немає. Нам потрібно відновити те, що було зруйновано навесні, і максимально забезпечити надійність і стабільність роботи енергосистеми в зимовий період. Інша справа, що, можливо, тут не слід говорити лише про відбудову того, що вони зруйнували. Чому? Тому що теплоелектростанцію треба будувати там кілька років. Обладнання для її, для того, щоб її, вона почала працювати, там, скажімо, там турбіну треба теж замовляти там за місяці, можливо, за роки. Не все з того, що вони зруйнували, вдасться відбудувати. Але це не означає, що треба замикатися лише на задачах відбудови. Є варіанти, як можна це зробити так, щоб зробити щось таке, чого раніше не було, але те, що допоможе нам витримати і, можливо, буде навіть надійніше, ніж те, що було раніше. Ну, яким чином зробити, от відновити цю генерацію? Ви ж, мабуть, бачили, агентства і Reuters, і Associated Press публікували фото енергетика у машинному залі електростанції. Коли на це дивитися, там взагалі здається, це так, вуглина. Так. Це, власне, те, про що я кажу. Якщо машинний зал Трипільської ТЕС прилетіла крилата ракета, чи балістична, там масштабні руйнування, там місяці можуть піти лише на те, щоб демонтувати те, що там зруйноване. Але це не означає, що замість цієї ТЕС, скажімо, не можна збудувати одночасно розподілену генерацію, скажімо, газову. Я не пригадаю точно потужність, там, мабуть, її офіційно не називали потужність виведеного з ладу. Але, наприклад, замість одного енергоблока газового там, на 200 МВт, збудувати 10 по 20 МВт. Це значно швидше, воно розподілене, влучити в один раз, вибити всі ці 200, якщо вони по 20 в різних частинах України розташовані, неможливо. Це один якби, з варіантів, той, про який, насправді, я не відкриваю тут ніяких таємниць, про розподілену генерацію весь час говорять і в Міністерстві енергетики, і в державних структурах, які говорять, які займаються відновленням відбудови, і в енергокомпаніях. Тобто тут, насправді, цей варіант – це то, що потрібно робити вже, потрібно робити швидко, для того, щоб те, що ми не можемо відбудувати фізично, або якщо ми його відбудуємо, залишається загроза такого самого прильоту на наступний день після того, як воно почало працювати. Тому що цей енергоблок не закопаєш в землю. А от маленьку когенераційну установку на природному газі, там, яка генерує електроенергію тепло і має потужність там 20-30 МВт, а можливо 10, а можливо 3 МВт, якщо це ми говоримо про газопошневу, тобто, ну, фактично, про двигун внутрішнього загоряння, який працює на газі. Це все значно, ну,
Тобто це змінює картину, характер того, що нам потрібно захищати від атак. Так, пане Сергію, ми продовжимо і повернемося до тих тез, які щойно почули від вас. Там було багато цікавого, що хотілося б обговорити ще детальніше. А просто зараз долучимо до нашої дискусії Володимира Омельченка, директора енергетичних програм Центру Разумкова. Вітаю вас, пане Володимире. Питання звучить так. Зараз відомо вже про повне знищення Трипільської ТЕС. Також постраждали ще декілька, суттєво постраждали декілька електростанцій ДТЕК компанії. Чи є сенс, пан Сергій вже частково почав відповідати на це запитання, давайте почуємо ще і вашу думку. Чи є сенс повністю відбудовувати об'єкти теплової генерації і скільки це може коштувати? Ну, насамперед, те, що можна відбудувати в стислий термін, це тим треба займатися. Тобто децентралізація енергетики, вона не суперечить тому, що потрібно відбудовувати зруйноване, да? Тобто і ремонтувати, реконструювати, тому що навіть якщо ми зараз почнемо дуже швидко займатися децентралізованою генерацією, то все рівно ми не зможемо практично пройти нормально цей наступний осінньо-зимовий період без того, щоб відновити те, що можливо у великої генерації. Тому тут має бути мікс. Потрібно займатися і тим, і іншим. Тобто займатися і відбудовою теплової генерації, зруйнованої чи пошкодженою. Це можна за різними оцінками відремонтувати. І десь близько 50% пошкодженої потужності кінця березня цього року. Ну, відбудовувати, ремонтувати, безумовно, треба те, що можна відремонтувати, тому що, на жаль, там багато зруйновано настільки, що воно вже не підлягає під відбудові, чи повністю потрібно вже заново будувати. Тому мені здається, що треба дійсно без теплової генерації нам важко буде пройти, це однозначно осінньо-зимовий період, тому треба займатися і реконструкцією, і відбудовою теплових блоків з одного боку, з іншого боку треба займатися децентралізованою електричною та тепловою генерацією. Ну, тими ж проєктами, значить, сонячних розбудови сонячних електростанцій, вітрових електростанцій, які вже почались будуватися, і в принципі вже в цьому році можна закінчити деякі проєкти, і це теж може додати певних плюсів. Ну, крім того, потрібно займатися ще завозом систем накопичення електричної енергії. Також придбання, як вже сказав колега, поршневих та газотурбінних агрегатів потужністю до 30 МВт, когенераційних установок, котелень, навіть які працюють на газу, та в тому числі пропан-бутані, вугіллі, біопаливі. Ну, також одною з важливих опцій мусить бути і теплові насоси. Вони в даній ситуації були надзвичайно ефективні. Займатися треба також створення локальних сотових енергомереж. І, безумовно, що дуже важливо, це на 100% необхідно забезпечити резервну генерацію, водоканали, котельні, лікарні, школи, дитячі садки та інші важливі для національної безпеки промислові об'єкти, системи мобільного зв'язку та інтернет-мережі. Тобто, і крім того, сказав би, що надзвичайно важливою опцією забезпечити стійкості нашої енергосистеми є збільшення імпорту, можливості імпорту електричної енергії. Тобто, якщо у нас зараз ліміт імпорту за програмами НСІ складає, і за дозволами НСІ складає 1700 мегаватт, то ми маємо домагатися, щоб цей ліміт був збільшений хоча б до 2,5-3
тисяч мегаватт, і це було б дуже корисно для нашої енергетичної системи. Пане Володимире, коли глянути про відновлення от генерації, про який термін йдеться? Чи можливо це зробити уже до початку опалювального сезону? І на практиці, коли глянути, скажімо, історію Харкова розглянемо, там, за словами мера, знищена повністю генерація усього міста. ТЕЦ-5 ми бачили, як виглядали, що там діра у самій станції. Як має виглядати от нова схема для Харкова? Тобто, наприклад, на Салтівському, Шевченківському чи Основ'янському районі має бути станція, яка генерує електрику із газу. Чи як це на практиці виглядає? І чи встигнеться до опалювального сезону? Ну, якщо брати в цілому по Україні, то ми, безумовно, це неможливо, нереалістично все зруйноване відбудувати. Ну, хоча б, якщо б навіть 50% теплової генерації зможемо ввести у дію, те, що було в останній час зруйновано, це було б гарний результат. Я вже не кажу про Дніпро-ГЕС, тому що на відновлення Дніпро-ГЕСу підуть роки і роки. Що стосується Харкова, це окреме питання, дуже складне. Ну, тут, я думаю, без малої генерації ніяк не обійтися. І це тут, я вже сказав, що потрібно впроваджувати і міні-котельні, це там міні-ТЕЦ на біопаливі, і на природному газі, і газопоршніві установки. Тобто системи накопичення електричної енергії. Також, ну, мені здається, що треба розглянути і застосування геотермальних теплових насосів. Це така річ достатньо нова в нас, але вона діє там в багатьох країнах Європи. В першу чергу це стосується Швеції. І я думаю, що в принципі от таким шляхом треба йти саме по місту Харкову, децентралізації електро і теплопостачання. Тому так, що панове, дійсно... Я думаю, зараз доречно буде також долучити до нашої дискусії ще одного учасника. Це Максим Бевс, керівник напрямку відновлювальної енергетики та зеленої відбудови. З нами на прямому зв'язку. Дякуємо вам, що ви змогли долучитися. І щодо альтернативних джерел електроенергії, я хочу запитати у вас, у сонячних та вітрових електростанцій, яка доля, пане Максиме, генерації припадає на ці об'єкти? І чи варто нам зараз робити ставку на зелену енергетику, поступово відходити від вугілля, враховуючи нашу складну ситуацію із зруйнованими ТЕС? Доброго дня, хотів би прокоментувати просто нашим балансом, зрозуміти взагалі ситуацію, яка у нас зараз існує. До війни ми мали десь встановленої генерації 53,3 гігаватт, на сьогодні ми маємо близько, ну, по нашим оцінкам, десь 15 гігаватт, 17 гігаватт встановленої потужності. Тобто ситуація в мережі, ну, в цілому і генерації дуже-дуже складна, тому вихідом про те, що кажуть колеги, да, газопоршні двигуни, да, нові турбіни, да, це дуже добре, але ми знаємо про те, що є також атаки на обслуговування газу. Ми не знаємо, чи будуть нові атаки на інтерконектори, які нам поставляють балансуючу частину електроенергії в мережу. Тому на сьогодні виходу з цієї ситуації бачу таке. Ну, перше, все ключовіше за все, ми можемо використовувати сонячну генерацію на період до жовтня місяця, розбудовувати цю частину. Також і вітрогенерацію, знаєте, це декілька компаній великих вже заявили про власну генерацію, яку не хочуть також застосовувати, і великі ретейлери, і поштові компанії, які заявили про власну генерацію і будівлю. Тому я вважаю, що до періоду нового року і до листопада застосування, скажімо, сонячної генерації, вітрогенерації, це буде один із найкращих способів. Така вітрогенерація достатньо теж довгий процес для того, щоб це застосувати і побудувати. Не треба також
дивитися, скажімо, тільки на реактор генерації, тому що більшість проблем, які виникнуть, скоріше все зимою, це буде все ж таки теплогенерація. Да? Тобто електрогенерація – це знов-таки перехід на нову, на нові перезабуті генератори людьми. А от з теплом залишається велике питання, в який спосіб буде розбудована, наприклад, децентралізована система теплопостачання в великих містах. Це залишається питанням. Ну, на сьогодні питання альтернативної енергетики, да, воно дуже актуальне. Я зі своєї сторони за можливості тих, хто має фінансову ресурс, все ж таки починати будувати сонячну собі електростанцію і переживати у цей складний період, який починається в нашій енергосистемі. На жаль. Пане Максиме, залишайтеся з нами на зв'язку, ми ще повернемося і поспілкуємося з вами обов'язково. Пане Сергію, повернуся до ваших тез про захист енергетичних об'єктів. Ми вже трошки згадали про те, про масовані атаки, про те, що складно захищати великі об'єкти. Чи був шанс, якимось чином їх, в принципі, накрити? Я так розумію, що це доволі наївно там малювати собі якісь картинки про саркофаг, такий як над ЧАЕС, чи щось на кшталт цього. Чи є можливість якимось чином от великі саме об'єкти прикрити, окрім як обкласти їх ППО? Фізично ні. Фізично ні. І, скажімо, якщо трансформаторні підстанції, от минулого, коли позаминуле, вже зими, Росія атакувала дуже активно саме трансформаторні підстанції, мережі передач. Вони вибивали їх там, тобто електростанція залишалась ціла, але передавати електроенергію вона якийсь час не могла, і це обладнання досить високовартісне, воно досить вразливе. Цей компонент якось так чи інакше захистили, ну технічно це можливо. Будувати укриття над величезними тепловими електростанціями, ну, я не уявляю собі, як це можливо і яких ресурсів це потребує. Але знову ж таки, вихід, логічний вихід, знову ж таки, пан Омельченко дуже правильно розказав всі, він фактично всі компоненти назвав, які пов'язані з тим, що нам потрібно в енергетиці зробити. Проблема тільки в тому, що пріоритети і час. Ну, ми не можемо все зробити одночасно, і щось на щось, це все, я з кожним його словом погоджуюся. Всі пункти фактично от вичерпні, я б нічого не додав до цього. Тобто питання, що можна зробити швидко? І тут дійсно відновлювана енергетика може допомогти, але потрібно розуміти кілька речей. От, власне, відновлювана енергетика, не люблю слово альтернативна, вона вже не альтернативна. Якщо в Німеччині зараз в квітні 70% генерації в третій економіці світу забезпечує відновлювана енергетика, ну вона вже ніяк не альтернативна, жодним чином. Сонячна генерація зараз найдешевша з усіх видів генерації. Це перший простий факт, який потрібно усвідомити. За минулий рік в Китаї, абсолютний лідер Китаю виробництва сонячних панелей у світі, вартість сонячних панелей впала вдвічі. Вартість сонячної панелі в Китаї – 10 центів за ватт. Тобто, грубо кажучи, зрозуміло, це опт, ми не будемо мати такі ціни. У нас зараз десь 22-23, я перед ефіром перевірю, 22 центи за ватт. Але, умовно кажучи, це те, що я зробив би, якби я жив в приватному будинку і не мав значного бюджету на будівництво повноцінної сонячної електростанції. Але купити 3 панельки, 4, в них буде потужність 2 кВт, 2,5 кВт. Можливо, пан Бевз мене там десь, можливо, в чомусь поправить, можливо, у нього є якби інше, можливо, бачення, або уточнене бачення. Але змонтувати їх можна на землі, їх не потрібно ставити на дах. Якщо ми говоримо про аварійний варіант, що нам зробити так, щоб коли настане зима, та взимку у них виробіток буде дуже малий. Найгірше це грудень, тобто падіння фактично в 3-4 рази по виробітку. Але якщо у нас буде стояти в кожного, кожна людина, буквально на, я бачив ці варіанти, люди з брусів дерев'яних роблять ці підпорки, ставлять, знову ж таки, їх можна ставити, і взимку треба ставити під великим кутом, де 70 градусів, не 30, як влітку 35. От. Тобто поставити ці 4 панельки, які будуть мати потужність там до 2, ну, в ідеалі десь 2 кВт. Ну, це ви пропонуєте рішення індивідуальне для кожного дому. Знову ж таки, як змонтувати малу станцію для великої громади? У нас є три
скажімо, три напрямки, де треба працювати. Перший – це державна енергетика, велика, потужна, де мова йде про сотні мегаватт. Це те, що зараз відбудовується. Там компетентні люди, вони знають, як це відбудовувати. Другий – комунальна, де потрібно забезпечити опалення багатоквартирних будинків. Тут потрібні батарейні системи, тут потрібні генератори для насосів, які качають води, генераторів для нас, додаткові котельні, можливо, системи когенерації, коли у нас, скажімо, я кажу, стоїть газопоршнева установка, звичайний двигун внутрішнього згоряння, здоровенні, там 12 циліндрів, потужністю мегаватт, наприклад, всього-навсього, небагато, але його вистачить, скажімо, там на кілька багатоквартирних будинків, щоб вони не замерзли взимку. Тобто він буде давати і тепло, і електроенергію. І третє – це індивідуальне. Що робити? Я особисто планую, чесно скажу, я планую купити собі сонячну панель і спробувати поекспериментувати, встановити в себе її на балконі. І не треба думати, що це екзотика. Ви в квартирі живете, правда? Так, я живу в квартирі. В Німеччині в 2023 році 260 тисяч квартир, прошу уявити це, в 260 тисяч квартир встановили балконні сонячні системи. Вони малоефективні, зрозуміло, вони затіняються, там не оптимальний кут, там не оптимальне розташування щодо горизонту. Але 260 тисяч німецьких домогосподарств за рік це встановили. Це той приклад, який нам треба брати до уваги, тому що це те, що можна зробити швидко, і те, що можна зробити недорого. Ну, я заради цікавості рахував, якщо б у нас були китайські ціни, знову ж таки, там не тільки в сонячних панелях справа, потрібен ще і так званий гібридний інвертор, який дозволяє працювати цій всій системі, і в умовах, коли є зовнішнє живлення, в умовах, коли його немає. Тобто, коли його немає, гібридний інвертор відрізає ваше домогосподарство, щоб ви не вбили вашим струмом від вашої сонячної панелі електрика, який полізе там до дротиків в цей час десь за межами вашого будинку. І потрібна батарея. Знову ж таки, на батареї протягом минулого року в Китаї ціни так само впали вдвічі. Скільки зараз от та, що ви хочете поставити собі на балконі, скільки вона коштує? Панелька, я дивився, 22 центи за ватт, тобто та, яку я реально міг би купити, це десь 400 ватт, помножити на 22 центи, 23, скільки це буде? Десь... 400 на 22, 800 буде? 80 євро. Ну, 80 так. Євро, 80 доларів. Це маленька панелька, і не вистачить, але на великі потреби це не вистачить. Це вистачить на світло, можливо, на кип'ятильник. На комп'ютер вистачить. Можливо, на ноутбук. Ну, але до неї теж потрібна бути батарея. Без батареї цей варіант не працює. Потрібна батарея, потрібен простенький інвертор. Але це багато хто робив позаминулого сезону, коли у нас частково було енергоспоживання. Люди купували інвертор, купували найпростіший акумулятор, підключали інвертор. Інвертор через акумулятор заряджався, коли була електроенергія. Це не проста схема, яку це дуже проста схема. Це дуже проста схема. Насправді вона елементарно проста. Це одна коробка акумулятор стоїть, одна маленька коробочка стоїть інвертор, і інвертор підключається в розетку. Є живлення, акумулятор зарядився. Живлення нема, ви вимкнули, і до цього ж самого інвертора підключили, скажімо, подовжувач, і від нього ви живете там ноутбук, телевізор, світлодіодну лампу. Ну, і вам її вистачає там на той період, поки у вас світло. Пане Сергію, я пропоную вам провести цей експеримент обов'язково і згодом поділитися його результатами з нами у ефірі, щоб ми мали можливість вже обговорити те, наскільки це було ефективним, і ви будете мати цей досвід, з яким зможете поділитися з нами та нашими глядачами. А поки що хочу у пана Володимира Омельченка запитати, наскільки перспективним зараз є налагодження генерації на основі природного газу. Теж ми зачепили дещо цю тему, але мені здається, що можемо зараз її поглибити. І чи могло б це відчутно покращити наше енергетичне становище? Що для цього потрібно зараз зробити? І чи можемо ми встигнути до осені щось зробити? Ну, безумовно, це так звана пікова генерація, тому що у нас велика проблема саме з піковою генерацією, оскільки дефіцит створюється саме чи в день, чи вранці, верніше, коли люди йдуть на роботу, чи ввечері з 6 десь до 10 години. Тут великі проблеми. Тому ця газова генерація має бути працювати саме в піки, для того, щоб була можливість збалансувати енергетичну систему. Тут перспективи непогані. Я думаю, що, в принципі, є можливість у нас, якщо активно будуть працювати міністерства енергетики разом з місцевою владою, разом з приватними компаніями, державними, то у нас є можливість десь до початку опалювального сезону, там близько півтора гігавата створити
такої пікової потужності газової, це газопоршніві, як вже сказав я, і, можливо, там системи когенерації, значить, можливо, навіть і газотурбінні там більшої потужності електростанції створити. І, ну, в цілому це має бути десь на рівні не менше, ніж 1,5 гігавата, і в пікові періоди разом з імпортом це значно зробить нашу енергетичну систему стійкішою, ніж вона зараз є. Ну і крім того, нам потрібно навчитися керувати попитом, тому що в будь-якому разі у нас можуть бути, мають і будуть, мабуть, серйозні планові графіки відключень, не тільки взимку, а, мабуть, і влітку, коли вийдуть атомні блоки в ремонт. Тому потрібно тут дуже серйозна кампанія у нас, в тому числі рекламна, щодо керування попиту електричної енергії. Ну, більш детально тут можна прочитати на сайті Центру Разумкова, я опублікував там статтю, називається «10 ліній оборони української енергетики». Мені здається, пан Сергій також хотів додати про газову генерацію і перспективи. Як ви вважаєте, наскільки це може бути для України помічним зараз? Ну, про газову генерацію, то якби особливо додавати, ну, мабуть, ще нема чого. Ну, вона у нас є, у нас ТЕС на газу працюють, основне наше паливо історично так склалося. Можливо, ви маєте на увазі біогаз, тобто газ з не природний газ, метан, то який ми якби видобуваємо з родовищ. Ну, щодо біогазу, в мене великі сумніви є в тому плані, що це може бути швидко і може бути економічно. Він дорогий, на жаль. Він потребує очистки. І це певний експеримент. Це не то, що да, це перспективний напрямок, але ми не можемо зараз собі дозволити робити те, що дасть віддачу, можливо, колись дуже давно. З газовою генерацією все добре в тому сенсі, що ми минулий сезон вперше пройшли без імпорту газу, тобто на своїх ресурсах. Знову ж таки, не тому, що у нас так все класно, ми так супер почали видобувати багато газу. Промисловість сильно скоротила споживання, тому що промисловість багато втратила. Але щодо, я почув дуже правильне слово, керування споживанням. Є одна річ, я мрію, я хотів би її побачити. От як в військах мріють побачити 1 мільйон дронів щороку, я хотів би побачити 1 мільйон маленьких батареїк, маленьких батарей ємністю там кіловат, 1 кіловат-година, 2 кіловат-години, від 2 до 5 кіловат-годин в кожній українській квартирі. Ось це і в поєднанні з дуже простим рішенням, знову ж таки, той же самий інвертор, і гібридний, який стоїть, він, от у вас квартира, на вході у вас є електроживлення, заходять дроти, у вас вимикається живлення, щось сталося. Батарейка в цей час у вас заряджена, вона відмикає, бо гібридний інвертор, він вимикає зовнішню, відрізає вашу квартиру від зовнішньої мережі, і ви... Це 2 кіловат-години, вам їх вистачає, наприклад, там, на 12 годин інтенсивного споживання або на 2 доби дуже економного споживання. І це те, що можна було б зробити швидко. Знову ж таки, держава повинна цим зайнятися. Тобто так само, як люди, ну, мається на увазі не держава це зробити, а просто, ну, якби цю ініціативу розпочати, тому що всі компоненти є. Ці батареї зараз в Китаї коштують копійки. А ми от зараз зосереджені на генерації. Через те, що російські війська завдали найбільшої шкоди саме виробленню електроенергії і з розподілом усе гаразд у нас? Оскільки попереднього сезону з розподілом були... І з вироблення, і з розподілом. Ну, от просто простий приклад. От Укренерго сьогодні пише інформацію про те, що у нас в енергосистемі відбувається. Вони щодня пишуть, я щодня читаю. У нас сонячна погода, у нас прекрасно зараз працюють сонячні електростанції. Вони виробляють дуже багато електроенергії, але цю електроенергію ми не можемо використати через обмеження систем передачі, систем споживання. Енергії більше, ніж вона потрібна. Тобто специфіка... питання комплексно. Потрібно дбати і про вироблення, і лагодити, і передачу. Одна річ. Друга річ. Генерація від сонячна, вона нерівномірна. Сонце світить, генерація зросла, але в цей час одночасно має зрости споживання, його немає. Тому тут теж, що тут теж дуже хотілося побачити, і теж це є, його треба просто потрібно зробити. Це батарейні системи накопичення, про які пан Омельченко згадував. Тобто вони виглядають як великий промисловий контейнер, який заповнений батарейними блоками. Знову ж таки, він може бути потужніший, там 6 мегаватт-годин, 3 мегаватт-години, великі. Їх купують, встановлюють, їх можна заховати, до речі.
Це те, що може бути приховане, це те, що не повинно бути на поверхні. Їх можна напівзаглиблені, тобто викопати, скажімо, котлован, траншею забетонувати, перекрити чимось, захистити його більш-менш. Тим більше вони компактні. І оце те, що могло б нам допомогти відновити оцю саме забезпечити компенсацію нерівномірності споживання електроенергії і додати тих маневрових потужностей генерації, яких у нас вибили, коли у нас вибили ГЕС. ГЕС простіше, коли відкрив засувку, пішла вода, почала електроенергія виробляється. Закрив? Ні. ГЕС – один з найкращих способів регулювати оцю от нерівномірність. Але якщо ГЕС вибили і треба роки, щоб її відбудувати, наступне, чим це можна зробити – батареї. І я знову ж кажу, це була екзотика рік тому. 2 роки тому. Але не зараз, коли кіловат-година батарей в Китаї тому ж самому коштує $60. А не 600, як це було 5 років тому. Батарей для зберігання, да. Правильно? Так, да, да, да. У вас є батарея для зберігання? Батарея, у мене є кілька павербанків, але я думаю, що якщо я буду виробити цей варіант з сонячними панелями, там без батареї не обійтись. На жаль, у нас вони значно дорожчі. Тобто у нас народ слово екофлоу вивчив дуже гарно, можливо, краще, ніж в тій країні, де цей екофлоу придумали і якби вивели на ринок. От будь-який українець знає, що таке екофлоу. Це вже як ксерокс, як загальна назва, з власної стала загальною. От, але таких батарей вони мають бути дешевші і доступніші, і в більшому асортименті. І ну і це реально. Це те, що теоретично можна було б встигнути до зими. Ну, от у мене є вдома така батарея. Я можу поділитися власним досвідом. Вона десь розміром з 0,5 метра. Ну, тобто, як половина старого радянського телевізора розміром. І цієї батареї вистачає для того, щоб заживити мені в квартирі комп'ютер, який прям дуже необхідний, на 8-9 годин разом зі світлом. Кавомашину я не можу запустити, але комп'ютер у мене 8-9 годин працює, я не ощаджу. Корисна річ, рекомендую. Пане Максиме, з нами Максим Бевс. Я хочу запитати у вас, хочу поговорити з вами про гроші. Насправді Україна зараз, як мені видається, повинна потроїти свої зусилля із залучення інвесторів, із пошуку інвестицій і знайти людей і компанії, які готові вкладати кошти, які готові розвивати українську енергетику і заробляти на цьому. Хочу у вас поцікавитися, чи правда, що партнери все ж таки радше вони готові вкладати у об'єкти зеленої генерації? Тобто вони неохоче вже готові там вкладати там у відбудову чи побудову нових ТЕС, наприклад, через їхню неекологічність? Ну, розумієте, тут питання дуже відкрите, тому що зараз, ви знаєте, є багато програм технічної допомоги німецької і інших. І партнери німецькі вже кажуть про те, що хлопці, окей, якби технічною допомогою, давайте думати, як буде працювати бізнес, які фінансові механізми будете розробляти. Так, от недавно вже було гарним прикладом застосування механізмів енергосервісних компаній, коли компанія повністю збудовує об'єкти активної енергетики і після їх окупності повертає гроші назад самому інвестору. Ви знаєте, що зараз є велика програма «Ukraine Facility», яка має на меті також профінансувати проекти як альтернативні, так і взагалі енергетичні структури України. Зараз це програма лише впроваджується, вона довга на 5 років. Ну от ми довго казали про енергетику в цілому, але треба розуміти військові компоненти. Якщо у нас не буде достатньо кількості засобів ППО, ми не зможемо просто постійно захищати ці енергооб'єкти. Тобто першим номером в цій грі має бути захист об'єктів фізичний, а захист, наприклад, як компанії на Чорнобильській поставити на кожній ТЕЦ, це, ну, ви ж розумієте, це нереально, це просто входить ні в які бюджети. Тому те, що зараз західні партнери зацікавлені в розробці, перш за все, пікової генерації, так, і німецькі компанії, і в цілому компанії з Євросоюзу, але вони вимагають додаткового фінансового, скажімо так, захисту, да, якісь гарантії. Якщо щось прилетить, то страхова компанія їм покриє ці збитки. І над цими механізмами також працюють, і достатньо успішно, я думаю, будуть вже якісь, є буде що показати.
в Україні. Але ви знаєте, ми сьогодні живемо, а буде завтра і куди прилетить, в якій станції, ми не знаємо. Виходи мої колеги вже зазначили. Але закрити всі об'єкти і практично всі райони, скажімо так, покрити генераційними установками або там, не знаю, сонячними тунелями, також є складною задачею. Ну, розробка механізмів таких мікрогридів, да, тобто мереж, це буде одним із заходів, як перемикатися внутрішньо, які є потенційні, скажімо, джерела, які можуть бути застосовані альтернативної енергетики, це генераційні установки, чи біогазові установки. Про це, до речі, вже 30 років це ми кажемо, але ви бачите, тільки коли приходить біда, починає дуже швидко всі розуміти. І щодо дитин, ну не копійки, на жаль, коштує зараз батарейні установки. Ну такого скажу досвіду, то батарея на 4-8 кВт, да, якої ну буде достатньо вам для підтримки там 4-5-6 годин з нормальним використанням, вона буде коштувати сьогодні приблизно там від 50 до 60 тисяч гривень. Це немалі гроші для такої маленької добавинки. Це ще без інвестора. Ну, інвестор буде давати, напевно, 500, це там 220 тисяч гривень. Тобто це не дешева історія з таким ДДЖ, які можна використовувати. Да, можна використовувати сонячні станції, панелі, але без накопичення. Але ми прийдемо до того, що буде так, буде перевернути. Буде багато сонячної енергії в мережі, її просто не буде куди дівати. Тут питання якраз збереження тої енергії. І в першу чергу культура споживання також має бути на високому рівні у нас. Ми повинні вже звикнути до того, що не треба буде вмикати паралельно бойлер, він не знаю, духовку і тут же шпітку якусь. Тому так, пане Максиме, насправді те, що може зробити кожен з нас, насправді те, що може зробити кожен українець і змінити своє життя заради цієї економії електроенергії, щоб допомогти нашій державі пройти цей складний період. Ми знаємо, ми постійно нагадуємо про це. І зараз я хочу подякувати вам за ваші коментарі. Це був Максим Бевс, керівник напрямку відновлювальної енергетики та зеленої відбудови України. Дякуємо вам. Ми також говоримо із Володимиром Омельченком, директором енергетичних програм Центру Разумкова. Він з нами є по відео. Пане Володимире, така річ, от в справі, в якій ми залишилися енергетичні після того, як Росія руйнує наші станції, ми одні чи можемо сподіватися і на допомогу Заходу? І на яку допомогу Заходу можемо сподіватися зараз і в перспективі? Ми не одні і в свій час, ви знаєте, що була ініціатива Макрона, тобто який саме ініціював такий, як звати, як сказати, енергетичний Рамштайн, коли були залучені потужні кошти і потужні не тільки настільки інвестиції, скільки обладнання необхідне для України. Це дуже допомогло нам вистояти цієї зими, минулої зими. І цей процес продовжується. От є інформація, що про велику дуже допомогу з боку Литви, яка готова передати Україні обладнання своїх теплових електростанцій, які зараз не працюють, але саме устаткування ще залишилось, воно може працювати, і в цих умовах воно нам буде потрібно. Також хотілося б велику подяку сказати уряду Данії, який дуже великі гроші виділяє Україні на допомогу для підтримання енергетичної інфраструктури. Той цей уряд, він взяв на себе кураторство чи патронаж за цілою областю, це Миколаївською областю, там розробляються серйозні проекти. Дуже сильна команда працює, великі гроші вкладаються. Тобто, тому я впевнений, що ми на один не залишимося, і нам будуть допомагати. І та ж Німеччина, наприклад, нещодавно до нас в Центр Разумкова приїжджали парламентарі з Німеччини, саме які очолюють партію КДС в Баварії, і ми вели розмову на цей рахунок, як допомагати Україні, яке треба обладнання, які в Німеччині є можливості. Вони все це записали собі,
і налаштовані допомагати на вищому там політичному рівні, тому що партія ХДС вона впливова в Німеччині. Я думаю, що це теж буде серйозна допомога. Тому, але насамперед, ми маємо і самі собі в першу чергу допомагати. Це стосується і виправлення викривленої моделі ринку, тому що на сьогодні є фінансові великі проблеми на ринку. Тобто у нас близько 60 мільярдів гривень заборгованості на ринку, і в тому числі перед зеленою генерацією. Якщо це питання не вирішувати, то ніхто інвестувати в зелену генерацію і не буде. Крім того, у нас питання і з імпортом електричної енергії, коли ті ж самі прайс-кепи, вони обмежують імпорт електричної енергії за дефіциту, коли нам це потрібно. В результаті Укренерго змушено звертатись за аварійною допомогою і купувати електричну енергію значно завищеною ціною, ніж комерційний імпорт. Тобто без вирішення фінансових питань, без вирішення цих от усунення адміністративних обмежень, нам буде набагато складніше вирішувати також і проблему залучення інвестицій, обладнання і відновлення в цілому всієї енергетичної системи. Пане Володимиру, я вам дякую. Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова, був із нами. Пане Сергію, ми от певний час і досить тривалий присвятили культурі споживання і заощадження. Чим відрізняється, і більшість експертів кажуть, що влітку буде теж тяжко з енергетикою. Чим культура споживання і ощадження влітку різниця від зимової? От зимовий блекаут ми пережили, знаємо, вікна не відчиняти, по мінімуму все використовувати. А чим різниця літнє споживання? Ну, влітку я, чесно кажучи, не прогнозую великих проблем. Та сама сонячна генерація, яку зараз ми вимушені обмежувати, бо енергії забагато, вона допоможе уникнути, ну, скажімо, ситуація, яка в Каліфорнії, наприклад, виникають, коли в Каліфорнії сонячний день, жара, в четвертій вечора всі вімкнули кондиціонери, в кожного в квартирі їх по три, по чотири, всі їх вімкнули, і вартість електроенергії в цей період може становити, сягати, там, скажімо, долара за кіловат-годину. Тому що дефіцит виникає, ринок працює, відповідно, попит і пропозиція балансуються за рахунок ціни. Що стосується, українці насправді досить непогано вміють економити електроенергію. Українці прекрасно знають, що таке нічні тарифи двозонні, що таке двозонні лічильники. Всі, хто, ну, людина, яка бачить, що в неї велике споживання, скажімо, людина живе в домогосподарстві, вона ставить собі такий лічильник. Тобто тут немає якихось специфічних тобто особливих правил. Щодо літа я не особисто я щодо літнього періоду не переживаю. Літо проблема буде коли дефіцит електроенергії буде пов'язаний з дефіцитом теплової енергії. Тобто, от тут у нас можуть бути, а це, ну, умовно кажучи, листопад. От до листопада ми більш-менш проходимо, навіть в тому стані, умовно кажучи, якщо нічого не робити і по нас більше нічого не прилетить. Ну, десь умовно жовтень, ми до жовтня, там до середини жовтня, 15 жовтня традиційно починався опалювальний сезон в Україні. От до цього періоду ми, ну, дотягнемо. Але щоб пройти нормально далі, треба робити. Слава Богу, є ще півроку. Час є. А головне, як його використати правильно. Окей, треба робити ремонти, треба зараз активніше братися за відновлення, але на ремонтну компанію потрібні гроші. Так виходить, що я сьогодні у нашому ефірі всіх питаю про гроші. У 2023 році завдяки підвищенню тарифів на електроенергію таки вдалося, ну, більш-менш вдало провести ремонтну кампанію і відремонтувати пошкоджене обладнання з минулого року. Що цього разу? Як уряд буде діяти далі? І чи буде таке підвищення цін у 2024 році? Поки нам сказали, до 1 травня. До 1 травня ні. А далі? Тому що все до цього не йде. Не до 1, вже, по-моєму, до 31 травня. На травень продовжили це так звані ПСО, спеціальне зобов'язання, тобто зобов'язання перед енергокомпаніями продавати для певних категорій по фіксованій певній пільговій ціні. Тут проблема, вона якби комплексна.
З одного боку, так, абсолютно точно. У нас є борги перед перед енергокомпаніями, у нас є борги між взаємними розрахунками, між борги перед відновлюваною генерацією. Я насправді, чесно кажучи, вважаю, що практику зелених тарифів треба зупиняти, обмежувати. Чому? А тому, що у нас роками була ситуація. Я дуже великий прихильник відновлюваної енергетики, зокрема сонячної енергетики. Розкрийте деталі. Зелений тариф – це в два рази більше платять? Для старіших може бути і більше. Ну, розумієте, в чому проблема? От коли ти приходиш, наприклад, от я особисто, мій досвід, заради цікавості я прийшов до фірми, яка продає сонячні під ключ сонячні електростанції. Кажу, хлопці, порахуйте мені на 10 кВт. Я умовно прикинув, уявив собі, скільки мені потрібно там для домогосподарства. Вони кажуть, навіщо тобі 10? Став 30 зразу. Кажу, ну 30 мені забагато. А ти що, збираєшся нею сам користуватися цією енергією? Mm-hmm. Розумієте? Концепція домашніх СЕС в Україні протягом кількох років взагалі не включала такий момент, як використання тієї енергії, яку ти генеруєш для власних потреб. А це, в принципі, для чого це все і потрібно? Тобто був суцільно-комерційний аспект. Давайте ми поставимо 30 кВт, будемо продавати і по тарифу більшому від мережі там в рази, отримувати, а самі ми при цьому підключилися до електроенергії, отримаємо електроенергію від мережі по цьому самому пільговому тарифу. Мені здається, що така практика ганебна. Звичайно, люди, які ставляться електростанції, або люди, які лобіюються напрямки зі мною, категорично не погодяться. Але одна з тих причин, чому у нас раптом накопичились такі гігантські борги, полягає саме в тому, що ми влаштували атракціон небаченої щедрості для сонячної, ну, в першу чергу, для сонячної енергетики. Що буде з тарифами? Що буде з тарифами? Тут все залежить від того, яке з двох міркувань переважить. Міркування створити додаткову соціальну напругу, підвищивши тарифи на електроенергію. Зараз людям важко. Всім важко, і ніхто не захоче платити, хай навіть там 100-200 гривень більше, ніж він платить за електроенергію. Це може спровокувати чергову кризу неплатежів? Або погіршити я ту, не яка думаю, є. Люди будуть платити. У нас дуже відповідальний народ. Будуть платити, але буде невдоволення, буде як соціальна напруга. У нас вистачає чинників для напруги і без того, щоб їх створити, з одного боку. З іншого боку, якщо цього не робити, накопичаться оці от борги. Ну, не може з нічого взятися ресурс для відновлення. Скільки українці споживають, родина, скільки електрики споживає? Ну, залежить від родини. Ну, я думаю, що десь, якщо ми говоримо про двокімнатну квартиру, там чоловік, жінка, дитина, нема електроплити, але є, наприклад, електробойлер, то це буде так. Десь 250 до 300 кВт-годин на місяць. Тобто, якщо тариф зросте до 4 гривень, 2,64, то тоді, значить, родина буде платити плюс 200 гривень, правильно? Ну, для багатьох це немало. Ну, от, я, ну, якщо таки, все сплюсувати, я, всі, звичайно, якщо, це якщо вас цікавить моя суто суб'єктивна думка, так. Варто було б невелике підвищення запровадити. Не до 4 гривень, скажімо. До 3,20. Умовно, знову ж таки, всі цифри я беру зараз з голови, я фантазую. Зараз 2,50, правильно, десь 2,56. 2,64, наскільки я пам'ятаю. Я можу помилятися, по-моєму, 2,64. Тариф для населення. От. Почули вас, Сергію, ми вам дякуємо за наш спільний ефір. Спасибі, що ви сьогодні торкнулися з нами багатьох важливих тем. Дякую. І обов'язково, я впевнена, ми з вами зустрінемось в рамках цієї студії ще раз. Це був Сергій Лук'янчук, аналітик, а ми з Віталієм рухаємось далі. Дякуємо. Росія намагається використати загрозу наступу на Харків, щоб розтягнути українські сили на ширшу лінію фронту. Таку тактику вони використовують перед початком літнього наступу. Про це пише Американський інститут вивчення війни. Зокрема, там зазначають, що скупчення військ на харківському напрямку може свідчити про наступ. Але це амбітний захід, враховуючи майбутню відставку військову допомогу від США. Тому припускає Інститут вивчення війни, що, скоріш за все, окупанти використають загрозу наступу на Харків таки, щоб розтягнути українські сили. І зараз маємо нагоду поспілкуватися безпосередньо з учасником бойових дій Юрієм Федоренком, командиром батальйону ударних безпілотників авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового атамана Івана Сірка. Вітаю вас, пане Юрію.
Отже, ми знаємо, що ви перебуваєте... Героям слава. Ми знаємо, що ви перебуваєте на одному з доволі гарячих, чи то не найгарячіших напрямків, які ворог хоче окупувати зараз. Ставлячи собі дедлайни до 9 травня, я маю на увазі часів Яр, росіяни тиснуть. Поки ще не надійшла американська допомога, вони дуже поспішають. Тож, яка зараз ситуація в районі Часового Яру і яка інтенсивність ворожих атак? Інтенсивність ворожих атак зберігається на дуже-дуже високому рівні. Щоденно не менше 30 атак сил оборони відбувають загалом саме на Бахмутському відтинку. Як противник намагається діяти? Він намагається взяти в оперативне оточення населений пункт Часів Яр. Відповідно, ідуть активні жваві бої в населеному пункті Богданівське, а також Іванівське. За останній тиждень в цих населених пунктах противник тактичних успіхів не мав. Тобто силам оборони вдалося повною мірою відбити всі атаки противника. Також в лісах, які знаходяться поблизу саме населеного пункту Часів Яр, противник також намагається діяти активно жваво з єдиною метою – зайти в житлову забудову. Тому що противник чітко розуміє, що при кількості живої сили, яка є, в разі, якщо їм вдається зайти в житлову забудову, то вони зможуть перехопити ініціативу повною мірою, тому що в вуличних боях вони собі можуть дозволити палити значну кількість особового складу, чого не можуть дозволити собі сили оборони. Ми рахуємо кожного військового, і для нас є життя та здоров'я військовослужбовця найвищою цінністю. Що стосується решти населених пунктів, до прикладу, Пліщівка, Андріївка, противник також проводить системну ударну штурмову дію з єдиною ціллю – вирівняти лінію бойового зіткнення. Але також тактичних успіхів на полі бою нема. Я вважаю, що противнику, незважаючи на постійний тиск команди, які дають генералітет безпосередньо російських окупаційних військ, не вдасться зреалізувати поставлене завдання і окупувати населений пункт Часів Яр до 9 травня. Також ми чітко розуміємо, що противник має певне вікно можливостей. Активно застосовує на поточний момент ракети, а також безпілотники для нанесення ударів по мирним українським містам. Чому це противник робить, чому нарощує зусилля? Тому що на поточний момент може собі це дозволити в зв'язку з браком протиповітряних засобів, а також боєприпасів до них. Чому противник максимально тисне зараз на ряді напрямків Донецької, Луганської області і на інших відтинках лінії бойового зіткнення? Тому що розуміє, що вже за 2 місяці сили оборони отримують необхідні кількості сили та засоби для того, щоб кардинально переломити хід бойових дій, максимально стабілізувати лінію бойового зіткнення, а також на ключових напрямках перехопити тактичну ініціативу і забрати ті позиції, які є найбільш вигідні для нас для проведення оборонних дій. Коли нам вдасться противника позбавити ударно-штурмової спроможності, тоді ми можемо говорити і про деокупацію наших територій. Я сьогодні знаходжусь от в такому регланчику, літаки F-16. Це те, що Україні потрібно конче. Вони виконують ряд надзвичайно важливих функцій. Перше – це захист наших мирних українських міст від ракетної загрози. Друге – це можливість приземляти ворожі літаки. Тому що противник розуміє, в Україні є проблеми з протиповітряними засобами, з боєприпасами до них, відповідно, активно застосовує свою авіацію з керованими авіабомбами. Керовані авіабомби, які важать 500 кілограм, вони знищують все на своєму шляху. І противник має їх в величезній кількості. Як тільки номенклатура боєприпасів і протиповітряних засобів з'являться на передній лінії бойового зіткнення, як тільки оці літаки здіймуться в українське небо, противник втратить спроможності спалювати все перед собою. Відповідно, і тактичних успіхів на полі бою мати не буде. Дуже важливо в тому всьому витримати цю сталу динаміку. І що я б хотів сказати для нашого цивільного населення і закликати. Друзі, ми маємо зберігати єдність всередині нашої держави. Не маємо чубитись між собою. До людей, які є військовозобов'язані і кому дозволяє стан здоров'я, хлопці та дівчата, в тому числі, які є військовозобов'язані, актуалізуйте свої дані, силам оборони необхідне кадрове підсилення для того, щоб ми могли протистояти будь-яким загрозам. І пліч-опліч з нами відстоюємо нашу державу, захистимо наші сім'ї і наші домівки.
Пане Юрію, ми з колегою беззаперечно оцінили вибір вашого одягу для сьогоднішнього ефіру. І ми також хочемо поцікавитись у вас, в якому настрої зараз перебуваєте ви та ваші побратими в очікуванні американської допомоги та літаків F-16, про які ви вже зазначили. Скажіть, будь ласка, наскільки у війську зараз покращилося становище, розуміючи, що от-от уже прибудуть і далекобійні ракети «Атакамс» в тому числі? Скажу вам так, що психологічно це надзвичайно важливо розуміти, що підсилення ось буде. І сили оборони і до цього відпрацювали на всі 300% з 300 можливих. Зараз питання в наступному, що потрібно витримати ці декілька місяців до того часу, доки повною мірою ми не отримаємо необхідну номенклатуру боєприпасів. Дальнобійні ракети дадуть можливість додатково бити противника в тилових сполученнях. А це значить, що знищувати їхні склади з боєприпасами, склади з паливно-мастильними рідинами. Також дуже важливо, що вдасться розбивати центри прийняття рішень, бази підготовки військовослужбовців. І, відповідно, послаблювати угрупування противника в тилових частинах. Чим більше послаблено противник в тилових частинах, тим менше він може забезпечувати передню лінію. Чим менше він може забезпечувати передню лінію, тим більше у нас спроможності як оборонятися, так і повертати нашу, свою землю. Тому є стриманий оптиміст, але ці два місяці вони будуть дуже і дуже складними. Тому принагідно просимо цивільне населення, зокрема, хто системно підтримує Сили оборони. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває. Підтримуйте Сили оборони, тому що, зокрема, і за рахунок вашої підтримки нам вдається в підрозділах мати сталий баланс необхідних технічних засобів для того, щоб ефективно бити ворога цілодобово на лінії бойового зіткнення. Юрію, президент на початку тижня зазначив про те, що американська допомога із цього великого пакету уже надходить. Є певні деталі, він, звичайно, не розкрив. Що говорять у війську? Чи чуєте ви з інших напрямків про те, що уже надходять певна допомога? Чи ітиметься про ці два місяці, про котрі ви говорите, що мінімум два треба чекати? Чому я кажу два місяці? За два місяці буде найбільша концентрація необхідних засобів, технічних і боєприпасів, номенклатури до них. Те, що війська вже почали поступати певні номенклатурні позиції, так, це абсолютно чиста правда і це надихає. Але розкривати таємниць, з чого і стільки заходить, на поточний момент не варто. Звичайно, ні. Пане Юрію, ми зараз спробуємо відновити з вами зв'язок і поговорити також і про ударні безпілотники, якими, безперечно, на полі бою займається Юрій Федоренко як командир батальйону ударних безпілотників. Я ось проглядав, до речі, телеграм-канал нашого гостя, що там є безмір от кадрів того, як дрони допомагають на полі бою. Ну і, звичайно, що є десятки відео підтверджень враження російської техніки, зокрема FPV-дронами. Ви теж можете знайти телеграм-канал, тут є яскраві кадри. І принагідно нагадаємо, що після того, як ви знайдете цей телеграм-канал, згадайте також і слова Юрія Федоренка про те, що маленьких донатів не буває. Завжди Ахілес повідомляє про всі свої потреби і завжди можна їм задонатити. Що ж, пане Юрію, ви до нас повернулися. Я хотіла уточнити, наскільки зараз значна перевага у ворога в частині безпілотників, чи вдається вам їх стримувати, і якщо у вашої бригади зараз є якісь нагальні потреби, озвучте їх, будь ласка. Війна – дуже дороговартісна річ, відповідно, потреби будуть завжди. Якщо казати про витрати підрозділу, додатково до того, що видає нам держава, ми витрачаємо без засобів безпілотних, увага, безпілотних засобів, а на комплектуючі батарейки і різні інші технічні засоби, які розкривати не буду зараз під час ефіру, ще 15 мільйонів. Ще 15 мільйонів. Тому потреба є завжди. Ці гроші дають можливості приводити технічні засоби у відповідність до складних умов бойового застосування і бити ворога частіше, точніше і далі. Тому, звісно, в нас відкритий збір. Збираємо зараз на FPV-батарейки потужні до дронів, FPV-дронів, це дасть можливість нам вражати артилерію противника, яка знаходиться на суттєвій відстані від лінії бойового зіткнення. Саме тому з надходженням цих батареїк до підрозділу противник втратить значну кількість на напрямку артилерійських засобів. Ми це вміємо робити дуже чітко, якісно і своєчасно. Відповідно, в кого є можливість, прошу підтримати цей збір. Друзі, він є надзвичайно важливий, бо чим менше ворог має гармат,
тим, відповідно, менше вогневий вплив по наших передових позиціях. А чим менше вогневий вплив по наших передових позиціях, тим більше можливості піхотних підрозділів утримувати позиції і покращувати положення попередньому краю. Це значить, що коли складаються нагоди, вибивати противника займаних ним позицій, як відбувається в Богданівському, йде бій за кожен будинок, як відбувається в Іванівському, як відбувається в лісах під час Свиняру. Сили оборони не просто перебувають в обороні, а дає можливість, ми обов'язково вибиваємо противника займаних позицій і покращуємо своє положення. Пане Юрію, перш ніж розпочати з вами розмову, ми згадували про те, що Росія намагається використовувати загрозу наступу на Харків, щоб розтягнути українські сили оборони, розширити цю лінію фронту. Чи бачите ви дійсно загрозу наступу на великі міста, зокрема на Харків, Харківщину? Противник не залишає своїх намірів глобальних по Україні. Це знищення української державності, знищення кожного українця. Відповідно, так чи інакше, противник буде намагатися ескалувати конфлікт. Ми бачимо, настільки активізувався противник на лінії бойового зіткнення Донецької та Луганської області. Це те, по чому я можу відверто казати, ви бачите своїми очима. І також ми розуміємо, що так чи інакше противника вистачає на поточний момент особового складу, а також техніки, боєприпасів для того, щоб спробувати відкрити ще один напрямок. Чи буде це робити противник чи ні, я думаю, що про це знає точно наша розвідка, наші міжнародні партнери і відповідні заходи протидії, вони вживаються. Як ви знаєте, йдуть достатньо активні роботи щодо облаштування інженерно-фортифікаційних споруд, мінних загороджень. І в разі, якщо противник таки піде в тому чи іншому напрямку, я не кажу виключно зараз за Харків чи Харківську область, сили оборони зможуть адекватно цьому протидіяти. Пане Юрію, ми будемо вам дякувати, по-перше, за цей ефір, за вашу службу і за все, що ви робите для Збройних сил, захищаючи нас тут у тилу, тому що саме завдяки вам наші ефіри, вони є насправді можливими. З нами на прямому зв'язку був Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотників авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Історичний максимум. Ще ніколи так світ не витрачався на зброю, як минулого року. За даними Стокгольмського інституту досліджень проблем миру, загальні світові військові витрати в 2023 році склали майже 2,5 трильйони доларів. Збільшилися за рік майже на 7%. Україна стала 8-ю країною у світі за рівнем коштів, які виділяються на оборону, а за співвідношенням військових витрат до ВВП, валового внутрішнього продукту, Україна взагалі посідає перше місце в світі, витрачаючи половину бюджету на оборону. Причому протягом 2023-го Україна зробила ривок у порівнянні з Росією. Якщо упродовж року країна-агресор вдвічі більше витрачала на військові потреби, ніж Україна, то отримавши 35 мільярдів допомоги від США, Україна майже зрівнялася у витратах із Росією. В сукупності з американською допомогою та власними грошима військові витрати України становили більше 90% від витрат Російської Федерації. Далі ми говоримо із Дмитром Васильєвим, політичним консультантом. Почнемо з питання грошей і витрат на оборону. Добрий день. Вітаю. Я вас вітаю. Паритет. Чи досягла Україна паритету в 2023 році з російськими витратами? І що таке українські витрати, а що таке російські витрати на оборону? Їхня цінність, кажуть, різна. Ну, та статистика, яку ви тільки що наводили, говорить про те, що певний паритет є. Майже зрівнялося в зв'язку з тим, що дійсно у нас є допомога американськими грошима, європейськими грошима. Ну і тою допомогою в натурі, яку ми отримуємо в виді озброєння. Тому начебто є. Але я думаю, що Росія не завжди показує всі свої витрати, тому що у них є величезні бюджети, які ніде не проходять в бюджеті Російської Федерації. І ці бюджети можуть бути надзвичайно великі, вони можуть постачати як озброєння, так і живу силу. Ми ж знаємо, що в Російській Федерації воюють не тільки там громадяни Росії, а також і представники інших країн, які ну, є найманцями, по суті. І це гроші не обов'язкові з федерального бюджету Росії, це можуть бути гроші, ну, ті, які не проходять по сметах. Росія, скажімо так, уже тривалий час поставила свою економіку на воєнні рейки, тобто вони виготовляють зброю, в них працюють заводи, навіть
Вони почали виготовляти іранські шахеди, самостійно їх комплектувати в економічній зоні Лабуга. Скажімо так, чи Європа зараз, розуміючи ці загрози, починає потроху, чи навіть уже не потроху, переходити на воєнні рейки і змінювати свої економічні устави? Ну, по-перше, Європа зрозуміла, що якщо президентом буде Трамп, то вона вимушена буде піднімати свої розходи на озброєння, на оборонку. І фактично сьогодні ключові держави Європи сказали про те, що 2% свого валового продукту вони будуть виділяти на озброєння. Ми бачимо різке підвищення витрат на озброєння Польщі, наших сусідів. Збільшується кількість збройних сил в живій силі Польщі. Також вони дуже активно сьогодні закуповують озброєння, літаки, бронетехніку, ну і так далі. Те ж саме, я думаю, що роблять сьогодні і німці, і французи, італійці, інші країни Європейського Союзу. Тобто, фактично, сьогодні ті питання, які піднімає Макрон, говорять про те, що цілком можливо в наступні 2 роки організація спеціальних військ Європи, які можуть бути, ну, грубо кажучи, додатковим органом на додаток до європейського євроатлантичного блоку, тобто до тих військ, які входять в угрупування військ НАТО. Ну, фактично, це війська кожної окремої країни, які входять до цього євроатлантичного блоку. Тому Європа точно розуміє, що Росія – це величезна загроза на подальші не тільки роки, а можливо і десятки років. Фактично, більшість країн Європейського Союзу, євроатлантичного блоку визначили Росію як країною-ворогом номер один. І ну, ми бачимо, як зараз розкручується вже дуже активно розмахує маховик вироблення нового озброєння і на території Європейського Союзу, Сполучених Штатах Америки. Тому Європа зрозуміла, що ця війна надовго, вона може бути не тільки в тому виді, в якому вона є сьогодні, тобто на території України. На жаль, війна може розширитися на весь європейський континент, і Європа до цього почала дуже активно готуватися. Ну, до речі, про переведення на військові рейки, про котрі згадувала ту саму Алабугу, я читав історії про те, що в Росії залучають уже в 2 регіонах дитячу працю. Тобто з 14 років дітей на військовому... Збір дронів, так? Ти маєш на увазі? Так, і на дронах, і на просто комплектуванні військової техніки. Це, до речі, далекоглядна позиція. Це, звісно, ніяк не пов'язано там з тими правилами, принципами і міжнародними законами, які відстоює і ЮНІСЕФ, як Організація Об'єднаних Націй за захисту прав дитини. Звісно, не міжнародне законодавство, але з точки зору постановки на військові рейки, мілітаристські рейки Російської Федерації, ну, це очевидно, що надзвичайно потужна історія. Тому що, ну, я дитя Радянського Союзу, я служив навіть в радянській армії. І коли ми проходили там початкову військову підготовку, і в малі роки ти брав кулемет, його розбирав, збирав і розумів, що ти можеш бути вояком, ну, це дійсно тебе, ну, готувало до того, щоб ти був воякою. Але ж в 14 років вас пластини не змушували до бронежилетів збирати? Яка у нас була в тому числі трудова, ну, фактично в 14 років я вже майже мав розряд токаря і працював на токарному станку. Тобто це те, що Росія робить потужно, і, ну, діти, підлітки в такому віці можуть дійсно виховуватися, ну, як ці майбутні вояки, які відстоюють позиції Росії. Це жахливо насправді. Але вони це роблять далекоглядно і правильно. Ми маємо щось цьому протиставити. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський нещодавно заявив, що він, мовляв, зовсім не здивується, якщо Російська Федерація погодиться, точніше, вирішить, наважиться здійснити напад на Польщу. Таке вже було раніше, як він сказав, і його це абсолютно не здивує. Чи дійсно Путін таки може наважитися на відкритий напад на одну із країн НАТО і вступити в це відкрите протистояння з Альянсом найближчим часом? Він не тільки може, він планує. Він не тільки там може наважитися, а він визначає себе як історичну фігуру, яка має зреалізувати цей план
підняття колін з колін Росії. Тобто він бачить Росію тою імперією, яка була заснована за часів Петра. Він себе бачить фігурою тої ж потуги, що і Петро І. Він, очевидно, що розказує про те, що Радянський Союз все зіпсував. А тим паче, коли він розвалився, це була геополітична катастрофа. Ну і я так розумію, що він хоче поновити ту імперію в тих рамках, яка була. А та імперія включала і Балтійські країни, і Польщу. Ну і зрештою, той вплив Радянського Союзу, який був на Варшавський блок, включно із величезною територією Німеччини, це входить в плани Путіна. Тому я думаю, що сьогодні ніхто вже не має ілюзій стосовно того, що таке Росія, що таке Путін. Після 22-го року, 24-го лютого, всі розуміють, що ніякі раціо там не працює. Це абсолютно інша ідеологія, інша ментальність, інший підхід до історії. Да, тільки сила. Тому я думаю, що це дуже правильно, що і Польща, і очільники Польщі, і відповідних відомств, і очільники інших держав країн Європейського Союзу дуже розуміють, що таке Росія, і що її краще зупинити тут на території України, і дати можливість Україні перемогти. Що таке Росія? Ну і взагалі от формулювання «Не здивуюся, якщо Росія нападе на Польщу». Ну, звучить якось дивно із вуст міністра закордонних справ Польщі. Ми поговоримо про загрози зараз із Олександром Павліченком. Далі по відео він є з нами на зв'язку. Виконавчий директор Української гельсінської спілки із прав людини. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі. Питання. За понад два роки повномасштабного російського вторгнення на територію України. От зараз ми говоримо про загрози. Як ви оцінюєте, чи збагнула Європа всю загрозу, всі ті загрози, які надходять від Росії? Насправді Європа завжди намагається знайти компроміс, щоб вийти найменш військовим шляхом з ситуації, яка фактично є Третьою світовою війною. І тут, як на мене, є недооцінювання взагалі ризику і загрози, яка спричинена цією агресією, яка розпочалася Російською Федерацією ще в 2014 році щодо України, а перші були напади на інші держави, починаючи від середини 90-х років. І справді недооцінювати противника і розказувати, що він недолугий, що він примітивний, що він ось-ось програє – це не краща стратегія, а насправді треба готуватись до того, що війна може захопити інші держави, це може бути абсолютно. І такими мішенями можуть бути, ну, найближча мішень – це, звичайно, Молдова, яка фактично вважається таким, якщо впаде Україна, то зрозуміло, що Молдова – це буде один день захоплення цієї держави. Далі мішенню будуть, звичайно, прибалтійські держави. На них вже зуби точить Путін і його Росія путінська. І справді Польща стоїть так само на цьому шляху Росії, яка вважає, що якщо вона зможе виграти ось цю війну, війну з Україною, то тоді для неї відкриються нові простори для того, щоб вона показувала, демонструвала свою силу. Це не значить, що вона піде в широкомасштабну війну. Це будуть і такі собі гібридні якісь, скажімо, підтримка російськомовного населення в Естонії, в Литві, яке буде, скажімо, зазнавати утисків і підніме якийсь там протест, який вимагатиме підтримки з боку Збройних сил. Ну, це сценарії, які вже відбувалися в середині ХХ століття. І для цього потрібен тільки такий маніпулятивний, скажімо, привід, і це може відбутися. Давайте рахувати, що Росія має своїх заморожених агентів в низці держави. Це не одиниці, це сотні, тисячі осіб, які можуть бути так само мобілізовані на оці всі, не лише акції протесту в центрі Берліну, там, чи Мюнхена, чи якогось іншого німецького, чи іншого міста. Ні. Насправді це може бути і досить потужна диверсійна робота,
яка може так само наносити шкоду державам Європейського Союзу, Європейського континенту. І війна не обов'язково буде здійснюватися саме в такій відкритій формі, відвертій, як це сьогодні в Україні. Давайте дивитись, як Росія починала і 10 років воювала, намагаючись показати, ні-ні-ні, ми нічого не робили, ми просто намагалися врегулювати конфлікт від 2014 року, надаючи зброю, надаючи військових, надаючи фінансування власне на цих територіях, де війна відбувалася, але вивчаючи можливість, збираючи ресурси, і потім, знайшовши слабке місце, скажімо так, коли Європа була не готова стати таким щитом для України і навпаки казала, що в нас є Мінські угоди, які мають бути виконані, і це шлях до миру. Тобто давайте миритися і шукати мирне вирішення. Ні. З бандитом, який стоїть зломом і б'є, вбиваючи навколо себе, не можна вести переговори і казати, давайте ми з вами будемо миритися і думати, як ми будемо жити далі спільно, в дружбі і комунікувати. Ні, це помилкова позиція, і на сьогоднішній день ця помилкова позиція, до речі, продовжується через торгівлю, через економічні зв'язки, через навіть не розрив дипломатичних, політичних відносин, а ось оця подвійність, гібридність залишається. Росія це враховує, Росія це бачить, і Росія розуміє, що в такому статусі це її дуже сильно влаштовує, до речі, і вона може так само шукати можливості нападу на інші держави. Це абсолютна реальність, яка загрожує цим державам. І абсолютно правильно було сказано, Росія мобілізує і готує своє населення від молодих років, там 14-15 років, зарніці, ці всі початкова військова підготовка, заточеність на війну, на перемогу завжди. Ми боремося, ми перемагаємо. Нам потрібно боротися і перемагати. І цього не існує в цих європейських державах. Вони звикли жити мирно, займатися якимсь миробудуванням і не готуватися до війни. І от вони, зіткнувшися з цими бандитами, фактично будуть слабкішими і будуть сподіватися на те, що їхня армія має їх вберегти, забезпечити, а проти них буде воювати величезна маса, яку вони не зможуть навіть зупинити. Так, пане Олександре, панове, взагалі ми зараз продовжимо говорити про можливу конфронтацію чи можливий напад Російської Федерації на одну із країн НАТО. То лише долучимо до нашої дискусії ще одного учасника. До нас приєднується Дмитро Левусь, політолог-міжнародник. Вітаємо вас, пане Дмитре. Отже, ми приблизно розуміємо, як буде поводитись блок, як буде поводитись Північно-Атлантичний альянс, тому що є п'ята стаття, якщо раптом Росія дозволить собі спробу нападу на одну із країн НАТО. Але при цьому я, наприклад, до кінця не розумію, хто може підтримати Росію у таких планах, окрім її союзної держави Білорусі. Хто може долучитися і хто може підтримати ось цю воєнізовану атаку проти НАТО? Це може бути Північна Корея. Ваші варіанти, пане Дмитре. Ну, почнемо з того, що насправді реакція Альянсу також може бути різною. Тобто ми тут... Так, я гадаю, що дійсно є різниця між тим, що залетіла ракета або дійсно здійснено напад військовий. Але знаєте, можу от по результатах особистого спілкування з представниками країн Балтії, можу вам сказати, що певні побоювання у них є. І так, багато чого змінилося з 2014 року. В 2014 році, наприклад, мені особисто, да, представники Збройних сил однієї з країн Балтії казали, що якби Крим, операція от, аналогічна з Кримською, проводилася б в Естонії і Латвії, да, конкретно в Нарві і в Даугавпілсі, то виникає питання, чи спрацювало б НАТО так, як слід. А це от два регіони, де це абсолютно можливо. Тобто це так і є. Інша річ, що після 2014 року були відпрацьовані вже
опрацьовані певні протоколи, механізми. НАТО постійно посилює свою присутність. Ось і зараз йдеться про розміщення німецької бригади у Литві. Багато ми зараз про це говоримо. Тут і авіаційна компонента, і авіаційний патруль. Реакції спеціальних служб теж змінилися. На випередження вони діють. Наприклад, от в Латвії зараз протягом 2022-2024 року це кубло російське, воно так мовити розворушено. Але тому тут це не будемо тут турбуватися занадто. Я гадаю, що тут вони все ж таки зможуть зробити певні висновки щодо підтримки. Ми бачили і чули багато, коли навіть уже говорили тут і десятки тисяч якихось арабських найманців мали приїхати, і про північнокорейських. Я гадаю, що суто теоретично так, ми можемо говорити про те, що ця підтримка буде, але вона навряд чи це можна говорити про таку підтримку безпосередньо військову на даний момент. Ситуація може змінитися. Але так, Північна Корея, так, Іран, хоча з високим ступенем неймовірності, вони скоріше мають узгоджувати свої дії з Росією безпосередньо у себе в регіоні. Пане Дмитре, ваш колега і ваш тезка Дмитро Васильєв у нашій студії зараз перебуває. Він також має аргументи, я так розумію, щодо реакції і НАТО, і можливої підтримки долучення до Росії такому... допомоги. Так, добавивши до того, що сказав колега Дмитро, я хотів би нагадати, що от Олександр Павліщенко також дуже правильно вжив термін, що зараз іде глобальна війна. Так, от я хочу наполягати на тому, що сьогодні ми є учасниками першої глобальної світової гібридної війни. Я хочу нагадати, що в Україні в 2014 році наша війна почалася, вона почалася як гібридна війна. І потім ця гібридна війна пройшла в фазу гарячої війни після 2022 року. І фактично те, що сьогодні переживає світ, це підготовка до великої глобальної війни, гарячої війни. Причому може бути в абсолютно жахливому виді. Ми розуміємо, що в Польщі може бути розміщена ядерна зброя Сполучених Штатів Америки, яку обізвують ядерною зброєю НАТО. І інші країни також підготуються до дуже серйозних потужних дій. Пане Дмитре, ви говорите про Третю світову? Поки що її немає. Поки що йде перша глобальна світова гібридна війна. І коли ми говоримо про те, що у України є партнери і коаліція, яка допомагає Україні перемагати Росію, то ми маємо розуміти, що у Росії також сьогодні вже є коаліція. Це китайці, які в економічному сенсі дуже активно допомагають Росії. І Блінкен, коли приїжджав, спілкувався з міністром закордонних справ Китаю і з керманищем Китаю Сі, дуже чітко сказав про те, що якщо ви не перестанете це робити, якщо ви не почнете діяти, а діяти це значить не будете допомагати Росії, то тоді діяти почнуть американці. І також американські партнери в Європі в економічному сенсі. Я думаю, що зараз будуть потужні санкції і проти Ірану. Ми розуміємо, що Іран уже був дуже близький до того, щоб почати Третю світову війну через гарячу фазу в війні з Ізраїлем. Ми розуміємо, що зараз оці вогні цієї війни, вони є на території України, вони є в Ізраїлі, і вони можуть бути в Тайвані, і може бути і в інших куточках світу. Ми маємо це дуже чітко розуміти. Це гібридна війна. Як я говорю, перша світова гібридна війна. І всюди ми помічаємо участь Росії. І ми маємо розуміти, що зараз іде війна цивілізацій між світовою демократією, світовим авторитаризмом. От Росія сьогодні представляє авторитаризм. Туди входять і Китай, туди входять і Іран, туди входять і Корея, Північна Корея, туди входять і Білорусь, і інші країни, які їх будуть підтримувати. І світова демократія, яку сьогодні представляє Україна, і коаліція цієї демократії, яка підтримує Україну, оце йде війна оцих цивілізацій, хто кого. І, на жаль, в Росії достатньо потужні сьогодні є соратники, коаліціянти, які їй дуже активно допомагають. Але я ж кажу, що Іран був дуже близький до того, щоб почати і гарячу фазу, і долучитися до Росії. Тому треба, щоб західний світ діяв дуже потужно, дуже активно і сміливо, і щоб ми не дотягнули до третьої гарячої світової війни. Для того треба, щоб Україна отримала якомога більше і сьогодні, щоб ми зупинили цю гібридну війну на території України. Все. А поясніть, будь ласка, таку річ, можна її назвати поетично-літературно-дуалізмом або ж парадоксом. Вся російська пропаганда,
Ну, ось ця огидна, яку ми бачимо і в Телеграмі, і так далі, і на їхньому телебаченні, ледь не відправляє танки на Берлін. Але керівництво Росії, російське МЗС, і Путін, і всі на світі кажуть, що в них немає ніяких планів, ніякої агресії. Як так виходить, що пропагандистська машина, яка збурює маси діяти, до цього схиляє, а вони кажуть ні? Давайте нагадаємо, що пропагандистська машина казала про Україну, що Україна як держава не існує. І це в той момент, коли Путін, даючи інтерв'ю на весь світ, розказував про те, що ні-ні-ні, Росія визнала Україну як незалежну державу, питання демаркації кордонів скоро пройде, що це незалежна держава, визнана міжнародним правом, бла-бла-бла. І це говорив Путін. Це пряма цитата Володимира Володимировича Путіна. Де 14-й рік, де 22-й рік, де його цитати, де рівняння між його словами і його конкретними діями. А пропаганда тоді вже щось робила. І от сьогодні пропаганда проговорює те, що Путін збирається насправді зробити через певний час. Дивіться, у Путіна є дуже серйозний сентимент до Німеччини. Він там працював, в Дрездені пив пиво, йому подобається Берлін, він говорить німецькою мовою, він вважає, що Східна Німеччина – це частина впливу Російської Федерації. Танки на Берлін – це не просто пропаганда. Це план, який буде зреалізований, що ми зараз їх не зупинимо. А слова про ядерну бомбу на Берліні? Це також план. Це також план. І тому я думаю, що і Сполучені Штати зараз будуть розміщувати цю ядерну бомбу на території Польщі. І тому в своїй доктрині, військовій доктрині, Велика Британія визнала Росію ворогом номер один. Тому що я хочу нагадати, що Соловйов дуже активно кричав про те, що Лондон має бути зруйнований ядерною бомбою. Тому всі розуміють, що це не просто слова, це підготовка. Пане Олександре, звернусь до вас і хочу вам нагадати заяву президента Франції Еммануеля Макрона. Він сказав про те, що він готовий обговорювати використання французьких ядерних боєголовок як, цитата, частину надійної європейської оборони від загроз з боку Російської Федерації. Я нагадаю, що Франція – це єдина ядерна повноцінна держава Євросоюзу. І що, на вашу думку, означає така рішуча заява Макрона? Що означає так само зміна його риторики? Тому що ми пригадуємо, що саме французький президент тривалий час, довгий період на початку повномасштабного вторгнення ще намагався розмовляти з Путіним, телефонував до нього. І ми розуміємо, що навіть якщо Макрон зараз заявляє такі речі, це ще раз доводить нам, що Путін розуміє тільки мову сили. Абсолютно. І ви правильно сказали, що якраз Франція є, мабуть, найпотужнішою ядерною державою Європи. І, власне, оцей меседж, це фактично його можна витлумачити як те, що ядерна парасолька буде нами розкрита у випадку можливої загрози з боку атаки ядерними озброєннями з боку Російської Федерації. Тобто це абсолютно практична відповідь щодо того, що не буде рішення якогось альянсу чи низки держав, яке ухвалюється досить тривалий час, там, скажімо, і відповідні процедури мають відбутися, а питання прийматиме виключно одна держава, один президент, і це буде робитися швидко, і це буде робитися ось як у відповідь на будь-яку загрозу застосування ядерного озброєння з боку Російської Федерації. Тобто це, як на мене, дуже важливий такий, знаєте, меседж у тому, що Україна, яка не є ядерною державою, власне, може сподіватися на те, що проти неї не буде застосовано передовсім. Це питання не нападу, а питання стримування агресора, який погрожує застосуванням ядерного озброєння щодо держави, яка не володіє такою зброєю. І, відповідно, це, як на мене, дуже важливий такий підхід з боку демонстрації не тільки державницької такої позиції Еммануеля Макрона, а я думаю, що, скоріше за все, ми маємо проговорені наслідки попередніх розмов і домовленостей лідерів низки держав, викристалізований саме в такому вигляді. Чому? Тому що навіть в коаліційних питаннях дуже складно досягати спільного консенсусу, і це питання тривалості процедур, відповідно, ухвалення рішення. Те, що ми бачимо навіть з цими Рамштайнами, яких вже відбулося понад 10
ухвалюється повільно рішення. Ми на третій рік війни тільки ставимо питання про отримання певних видів озброєння, які би дуже були помічними там 2 роки тому, наприклад. І вони б могли змінити навіть ход війни, хід війни і спосіб ведення або оборони, або наступу. Разом з тим, якнайбільш оптимальний вихід – це, по-перше, окрема позиція, яка вербалізується і ініціюється через окремі держави. І, відповідно, всі ці держави так чи інакше беруть на себе певну функцію. От Франція взяла на себе функцію ядерної парасольки. Дякуємо вам, пане Олександре, за ваші коментарі. Це був Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки із прав людини. Вдячні вам. Тема заяви президента Франції, французького президента, це безпосередня тема нашого ще одного гостя Дмитра Левуся. Скажіть, будь ласка, от таку річ про ядерну парасолю. Досі розмірковували тільки в контексті Сполучених Штатів Америки, що тільки Сполучені Штати Америки здатні закрити європейських союзників. Зараз, оскільки Франція про це заговорила, всі в очікуванні або в остраху приходу Дональда Трампа до влади в Штатах. Чому Макрон підняв тему цієї ядерної парасольки? А якраз, знаєте, тут кризові часи, і вони іноді і часи для можливостей. Тобто, пан Макрон, він мислить у категоріях вигоди для Франції. І це очевидно. Тобто, в момент, коли є така однозначний брак безпеки, однозначний брак лідерства, то Франція, яка, до речі, завжди, тобто десятиліттями демонструвала оцей прагнення до лідерства, прагнення повернення до тих часів, коли вона була лідером, вона, в принципі, і залишалася провідною країною. Можна згадати тут і 60-ті, 70-ті роки, коли це намагання лавіювати там певним чином вихід навіть із військової організації НАТО, коли вони залишались тільки в політичній. Тобто, в принципі, це все вкладається саме ось в таку парадигму Франції, як лідера Європи, яка є одним із засновників Європейського Союзу, головних засновників. І тому тут і зараз це, в принципі, як на мене, очевидно. Тобто ось є момент, яким треба скористатися, і є певне відчуття небезпеки. Бо в сірому такому мороку, що буде, що станеться з політикою європейською Сполучених Штатів, коли не зрозуміло, то, звичайно, є ресурс, на який можна спертися. І ось цей ресурс – це свої потужні збройні сили та ядерна зброя, про яку, до речі, значення якої зараз, до речі, дуже сильно зросло після того, як от зник біполярний світ, коли Сполучені Штати та Радянський Союз вирішили, хто є хто, потім там і є ядерний клуб, а тут можна і діяти поза ядерним клубом, так би мовити, для Європи це дійсно чинник. Ну і, звичайно, весь світ після брутальної агресії Росії проти України побачив, що відмовлятися від ядерної зброї, це просто дурниця. А заява французького президента – це вияв лідерства французького, схоже, і вияв мужності. Я вам дякую за розмову. З нами був Дмитро Левусь, політолог-міжнародник. Дякую вам. Пане Дмитре, давайте зараз зафіналимо тему ядерної зброї заявою ще одного посадовця, президента Польщі Анджея Дуди. Він підняв питання про можливе розміщення ядерної зброї Сполучених Штатів у його країні. Спочатку це викликало невеличке непорозуміння між президентом та прем'єром, але зрештою вони домовились зустрітись і обговорити цю історію детальніше. Які перспективи такого кроку та як впливає на Росію те, що НАТО, що Європа може розмістити ядерні арсенали фактично на східному фланзі, поближче до Росії? І чи будуть вони, я маю на увазі росіяни, в такому разі переміщатися до Білорусі? Ми вже маємо інформацію, що вони передавали. А що стосовно Калінінграда?
Ні, ну Калінінград це трошки інше питання. Я думаю, що це не питання ядерного озброєння, але дійсно ви правильно сказали, що в Білорусі вже є ядерна зброя, яка розміщена Російською Федерацією. А Білорусь вона межує із Польщею. І от Польща, як країна, яка межує з тою країною, там, де розміщена ядерна зброя, вона дійсно поставила питання перед своїми союзниками, перед Сполученими Штатами Америки, що це вже не просто питання там стратегічної невизначеності. От ми заявили, як Макрон заявив, що війська Франції будуть в Україні, або війська НАТО будуть в Україні. І ну, це створило таку от питання стратегічної невизначеності, і Росія не розуміє, як будуть насправді діяти союзники України. Але те, що стосується ядерної зброї, думаю, що тут має бути пряма відповідь. І я думаю, що це вже просто оголошення того, що вирішено. От мені здається, що ядерна зброя Сполучених Штатів Америки буде розміщена на території Польщі, і це дуже непогано. І мені би ну, думалось, що це була б непогана можливість взагалі для українського керівництва почати розмову із Сполученими Штатами Америки, з Польщею, і з ключовими керівниками ключових країн Європейського Союзу, щоб розпочати діалог взагалі про ядерну парасольку над Україну, як країна, яка відмовилася ядерного озброєння, як країна, яка сподівається на тих союзників, які підписали Будапештський меморандум, в результаті відмови від ядерного озброєння, щоб країни НАТО, зокрема Сполучені Штати Америки, Франція, Велика Британія і Польща, на якій будуть розміщена ця ядерна зброя, щоб вони могли створити цю ядерну парасольку над Україною і допомогти Україні, в тому числі в цих геополітичних перегонах з Російською Федерацією, для того, щоб шантаж від Російської Федерації звучав все менше і менше. Просто річ у тім, що російські війська вдираються і вдираються під цю парасольку на територію України. Так, поки. Просто питання, дивіться, ядерного озброєння – це після Хіросіми Нагазакі. Світ визначився, що використання ядерного озброєння – воно може закінчитися знищенням цивілізації і планети Земля. Тому питання використання ядерної зброї перейшло у питання не використання, а стримування. От сьогодні питання стримування Росії, агресора Російської Федерації, через це питання стратегічної невизначеності використання ядерної зброї має бути питанням номер один. Щоб Росія просто перестала шантажувати і ні в якому разі навіть не думала використовувати це ядерне озброєння. А давайте ще кількома словами. Ми все про західні і західні країни, про роль Сходу у стриманні Росії. От ми чули в тому ж питанні про ядерну зброю неодноразові застереження з боку Китаю до Росії, щоб вони навіть і не піднімали цих питань. Як на Сході реагують на це і чому так реагують? Китай розглядає західну цивілізацію як надзвичайно важливого партнера по збуту своєї продукції. Ну, фактично, Китай є таким світовим глобальним заводом. Тобто вони виробляють для всього світу, і весь світ їх купує. І ну, ключовим партнером є Сполучені Штати Америки, які закуповують просто величезні-величезні об'єми продукції на мільярди-мільярди доларів. Ну і Європейський Союз – це величезні ринки. І тому Китаю невигідно втратити ці ринки через, ну не дай Бог, там використання якогось ядерного озброєння. Навіть тактично? А тим паче, ну так, навіть тактично, звісно. А тим паче розповсюдження цієї війни Російської Федерації з України далі на пан-європейський континент. Тому Китай і застерігає Росію проти використання раз. А далі, я думаю, що Китаю не вигідно, щоб ця війна дійсно розверталася далі на весь європейський континент, тому що Китай почне втрачати свої ринки збуту і тих партнерів, за рахунок яких він заробляє гроші. А зважаючи на те, що у Китаю сьогодні є серйозні економічні труднощі, викликані іпотечною кризою, у Китаю дійсно сьогодні є зниження її економічної спроможності за рахунок ну, тих проблем, які у них виникли. І Китай просто використовує Росію сьогодні і російські слабкі місця, в тому числі через цю війну, для того, щоб купувати в Росії дешевий ресурс. Зокрема, енергетичний ресурс. І насправді Китай сьогодні розглядає Росію і війну Росії проти України в двох площинах. Перше, якщо Росія перемагає Україну, добре, тому що тоді вплив Китаю збільшується, геополітичний вплив Китаю збільшується. Якщо Росія програє, Росія починає розпадатися, це теж вигідно для Китаю, тому що Китай просто продовжує експансію територіальну на територію Росії, але у Китаї просто потім виникне питання з Америкою, Сполученими Штатами Америки, як розподілити ту територію, на яку Америка в тому числі буде претендувати, тому що
Знову ж таки, ми повертаємося до питання ядерної зброї. І як для Америки, так і для Сполучених Штатів, так і для Китаю, Сполучених Штатів Америки, так і для Китаю, питання контролю за боєголовками і тими місцями, де розміщується особливо стратегічна ядерна зброя, це надзвичайно важливо. Тому питання, я думаю, що як тільки питання того, як забезпечити контроль над ядерною зброєю, буде вирішено, ми з цими двома країнами і іншими партнерами, пов'язаними з цими країнами, я думаю, що питання Росії в тому числі стане набагато легше вирішуватися. Як ви вважаєте, Китай зараз має найбільший вплив на Путіна з усіх можливих країн? Тобто тільки Китай може впливати на рішення, які приймає цей диктатор? Я не думаю, що Китай може напряму впливати на рішення диктатора Путіна, але те, що Путіну приходиться зважати на позицію думки Китаю, це очевидно, тому що Китай допомагає технологічно, Китай допомагає грошима, і ну, Путін все сподівається, що Китай в тому числі буде мілітарно допомагати Росії, якщо у нього будуть все більше і більше важкості. Тому Росії приходиться зважати на Китай, але ми маємо розуміти психологію Росії і Путіна, зокрема. Вони можуть що завгодно обіцяти кому завгодно, але потім всі обіцянки не виконати і робити свою, ну, проваджувати свої плани, свої стратегічні бачення. А стратегічні бачення Путіна менше залежати від Китаю, створити багатополярний світ, а Китай сподівається на біполярний світ. Там, де є два ключові центри впливу, це Сполучені Штати Америки і Китай. Тому ніяка Росія Китаю не потрібна як один із центрів впливу от такого багатополярного світу. Я думаю, що Китай також веде свою дуже серйозну і тонку гру, де він просто намагається зрозуміти, як в тій ситуації, яка буде розгортатися, і Китай ще розуміє, що визначеності того, як це буде розгортатися, немає, щоб він залишив вплив і над Росією, і над територією, якою сьогодні володіє Росія. І от наостанок, чи можуть Китай або Індія або країни глобального півдня поставити Росію червоні лінії, за які вона не повинна заходити, зокрема і про саму ядерну зброю? Через, чи є у них такі можливості? Через ті закупки, які вони здійснюють з Російської Федерації енергоносіїв, звісно, що Росія дуже залежить як від Китаю, так і від Індії, тому що ну, це найбільші покупці. І очевидно, що для Росії надзвичайно важливо сьогодні ці гроші отримувати, тому що це гроші для продовження ведення війни. Росія без них не зможе витримати ні підготовку і проведення війни, тому що вони ну, потужно розвиваються, потужно готуються в мілітарному сенсі. Ну і в тому числі для них надзвичайно важливо, щоб той соціум, який сьогодні є в Росії, щоб він підтримував Путіна, а підтримка Путіна – це також за гроші. Тобто пенсіонери мають отримувати величезні гроші, ми знаємо, що пенсіонери готують не тільки себе, а й там, і своїх онуків, і своїх дітей. І ну, які соціальні виплати бюджетники мають отримувати гроші, це два. Ну і, до речі, війна допомагає тим заводам, які простоювали зараз також розвиватися, і платити зарплати в тих місцях, де люди ніколи не бачили таких грошей, продовжувати отримувати ці гроші. Тому Росія буде зацікавлена вислухувати позицію Китаю і Індії, і ну, десь все ж таки витримувати ті обіцянки, які вона давала цим двом потужним гравцям. Пане Дмитре, я вам дякую. Дякую вам. Нагадаю, у нас в ефірі був Дмитро Васильєв, політичний консультант. Ми так багато сьогодні говорили про міжнародні події, про ризики та загрози в таких глобальних масштабах. А зараз я пропоную перейти дещо до внутрішньої політики. Не менш важливого. Не менш важливої. До того, що відбувається довкола нас, до того, що відбувається в українському суспільстві. І, зокрема, що стосується значної категорії українського населення – це пенсіонерів. Адже в Україні вчергове вирішено проіндексувати пенсії. З 1 травня вони зростають для людей, яким виповнилося більше 70 років і чия пенсія при цьому становить менше, ніж 10 340 гривень. Такі люди додатково будуть отримувати щомісяця від 300 до 570 гривень, залежно від віку. Чиновники зауважують, що пенсії зростатимуть автоматично, тому до пенсійного фонду звертатися не потрібно. І долучаємо до нашого ефіру Лесю Забуранну, народну депутатку, голову підкомітету з питань видатків державного бюджету Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Вітаємо вас, пані Лесю. І ми вже дізналися з попередньої інформації, що Україна зараз проіндексувала пенсії для певної категорії пенсіонерів, але при цьому 25 квітня парламент не зміг проголосувати за законопроект про наступний етап пенсійної реформи, про запровадження накопичувальних пенсій. Чому так відбулось? Чому не вдалося підтримати це рішення? І чи будете ви до нього повертатися?
Дякую за запитання. Ну, насправді, питання багаторівневої пенсійної реформи обговорюється з 2004 року. Більш того, Україна, скажімо так, заявила про те, що вона зобов'язується прийняти відповідну законодавчу базу щодо багаторівневої пенсійної реформи. Але, як ми бачимо, лише 214 народних депутатів підтримали цей законопроект у першому читанні. Тобто він не знайшов належної підтримки. І, на мою думку, це дуже, скажімо так, не позитивно вплине на можливості підвищення пенсійного забезпечення нашим пенсіонерам. Оскільки, якщо ми подивимось на досвід Європейського Союзу, то фактично всі країни, окрім Угорщини, уже давно перейшли на багаторівневу пенсійну систему. Тобто це солідарна пенсійна система, те, що ми маємо в Україні, і можливість людям, які працюють, відповідно робити додаткові накопичення, щоб коли вони вийдуть на пенсію, мати можливість підвищити собі розмір пенсійних виплат. Різні думки лунали в залі, але в будь-якому випадку, не дивлячись на те, що безумовно сьогодні в умовах залежності від наших міжнародних партнерів для покриття дефіциту державного бюджету, ми маємо погоджувати в тому числі пенсійну реформу з Міжнародним валютним фондом, я вважаю, що прийняття цього законопроекту в першому читанні однозначно посприяло б початку роботи, початку діалогу щодо того, що ми вже обіцяємо людям 20 років. Пані Лесю, я хочу уточнити один момент стосовно цього проєкту закону. Чи дійсно він передбачає отримання людьми тієї самої, ну, назвемо її другою пенсією, тому що насправді не зовсім зрозумілий цей механізм. Тобто люди, мабуть, коли читають новини, вони одразу розуміють, що ага, значить у мене буде дві пенсії. Так це чи ні? Мова йшла про те, що ми не плануємо поки що відмовлятись від солідарної форми, тобто те, як люди зараз отримують пенсії на основі розрахунку свого трудового стажу, на основі середньої заробітної плати. Те, про що ви згадали в сюжеті, підвищення можливе лише в результаті індексації пенсії, це стосується солідарної системи. Мова йшла про можливість додатково людям протягом того, коли вони працюють, робити накопичення в спеціальних фінансових установах і, відповідно, отримувати додаткові пенсійні виплати після виходу на пенсію. Тобто це б однозначно підвищило, скажімо так, розмір пенсії, тому що сьогодні, коли людина йде на пенсію, в середньому вона отримує 30% від своєї заробітної плати. В розвинутих країнах цей показник сягає 40 і більше. Фактично людина після виходу на пенсію, її доходи зменшуються втричі. І от саме накопичувальна пенсійна система і саме багаторівнева пенсійна система могла б трішки вирівняти цей дисбаланс. Пані Лесю, а розкажіть, будь ласка, от про голосування цього закону. Я дивився, що там різниця, не вистачило 11 голосів. А чому їх не вистачило? У депутатів є якісь принципові зауваження до цього, чи це технічна річ? Зокрема, от в публікаціях я дивився, що скептично ставляться от саме до другого рівня накопичень про те, що будуть відкладатися кошти в спеціальних фондах, на які будуть накладатися відсоткові ставки, що це і дорого, і адмініструвати. Так чому не назбиралися голосів і які принципові зауваження? Ну, певні політичні партії, фракції наголошували на тому, що створення фінансових установ, які будуть займатися накопиченням і, відповідно, гарантування державою збереженості цих коштів є сумнівним і майже неможливим під час війни. Так, дійсно, я абсолютно погоджуюсь, що ці фінансові установи, які будуть безпосередньо приймати від людей кошти, щоб у перспективі додатково збільшувати пенсійні виплати, вони мають бути максимально транспарентними, перевіреними і гарантованими державою. Але в той же час, як я вже зазначила на початку, ми маємо, не дивлячись на те, що війна, все ж таки розпочати цей діалог. І прийняття цього законопроекту в першому читанні
дало б змогу розпочати цю роботу і врахувати всі необхідні пропозиції, зміни, знову ж таки усунути певні побоювання до другого читання. Але в будь-якому випадку це б дало б уже рух в бік підвищення і покращення соціальних стандартів для пенсіонерів. Пані Забуранна, минулого року міністерка соціальної політики України Оксана Жолнович говорила про те, що українцям буде потрібно відкладати десь до 10% від своєї зарплати для повноцінної накопичувальної системи. Як ви оцінюєте такі розрахунки? Чи цього достатньо? Чи, можливо, цього забагато? Ну, насправді, це якраз, скажімо так, один із варіантів. І дійсно, за розрахунками Міністерства соціальної політики орієнтувалися приблизно на 10% від заробітної плати. Але даний законопроект передбачав, знову ж таки, різні можливості для людей. Тобто це не було зобов'язанням. Це більше право і можливість людини робити додаткове накопичення, щоб коли вона вже вийде на пенсію, вона могла розуміти, який відсоток додаткових пенсійних виплат вона може отримувати. Ну от, зокрема, я була співавторкою законопроекту, який ми прийняли 2 роки тому, який стосувався того, що людина може або за себе, або за ту людину, якій вона хоче допомогти, додатково сплачувати ЄСВ, що вплине на розмір пенсійних виплат. Тобто це в певній мірі така гібридна форма. Ми ж хотіли на законодавчому рівні дати можливостям, дати людям право і можливість обирати, скільки вони готові відкладати, розуміючи, який потім розмір пенсійних виплат вони будуть отримувати. А чому, от, коли йдеться про пенсії, саме про запровадження пенсійних інструментів, чому не можна використовувати ті ж банківські? Скептики скажуть, до банків у нас сформувалася вже так чи інакше певна... недовіра. Ні, навпаки, от формується довіра у нас до банківської системи, що і облігації купуються військові, і зберігаються кошти, і у нас понад 70% банківськими картками користуються, банківських операцій проходить. Чому ми не можемо використовувати для пенсії інструменти банківські, а саме повинні пенсійні? Бо от довіра якраз до всього, що пов'язано із пенсією, знаєте, у братів Гадюкіних є пісня, яка називається «Боже, не дай дотягнути до пенсії». Ну от зміст там відповідний. Ну, насправді, перш за все, і на чому я наголошувала, і які основні побоювання, це в довгостроковості існування цих фінансових інституцій і гарантування державою тих вкладів, які будуть люди робити. Знову ж таки, потрібно розуміти, що фінансові установи, які будуть готові визначити себе як саме установи для накопичення пенсій, будуть регулюватися певною інвестиційною, максимально безризиковою політикою щодо вкладення тих коштів, які вони накопичують. Тобто ми якраз намагаємось створити інститути, тому що приватні банки, ну, ми не можемо на них абсолютно впливати і визначати їх стратегію діяльності на фінансовому ринку. То тут, в даному випадку, це буде регулюватися низкою законопроєктів і максимально мінімізувати ризики того, що ця фінансова установа не зможе в довгостроковій перспективі в повній мірі виконувати взяті на себе зобов'язання. Пані Лесю, чи вдасться Україні фіналізувати, на вашу думку, пенсійну реформу в умовах війни, враховуючи навіть той факт, що ми достовірно не знаємо демографічної ситуації зараз? Перепису населення не було вже дуже давно. Чимало людей працездатних виїхало. І пенсіонерів так само. Поясніть, будь ласка, чи впораємося ми зараз в таких умовах із такою серйозною реформою? Я думаю, що ми точно повинні почати це робити. Як я вже зазначила, Україна взяла на себе ці зобов'язання і анонсувала створення багаторівневої системи пенсійного забезпечення в 2004 році. І у нас постійно не на часі. То все ж таки сьогодні ми бачимо і відчуваємо, що люди, які на пенсії, вони дійсно потребують критично
потребують критично інформації про пенсійну систему, і я думаю, ми зможемо... Ну, і нового підходу, звичайно. От що мається на увазі під трирівневою системою? Є зараз солідарної відповідальності поколінь, тобто наступні покоління сплачують внески для пенсій попередніх. Потім наступний рівень – це... Люди самі заощаджують певні кошти. І третій – це недержавні пенсійні фонди, які можуть оперувати цими самими Знаєш, мабуть, коштами. Недаремно з нами сьогодні Іван Ус, експерт з міжнародної економіки, який також чув нашу попередню розмову про пенсійну реформу. Пане Іване, що ви думаєте з цього приводу? Чи вдасться Україні здійснити все-таки цей перехід? Доброго дня, перша студія. Да, вітаю телеглядачів. Ну, дійсно, знаєте, пенсійне питання, воно так вже довго стоїть. І я пам'ятаю, знаєте, 2000-ні роки, можливо, початок, коли були ідеї цих створення банків, які будуть аркадом, я можу помилятися назвою, які були спрямовані саме на те, щоб забезпечити людям пенсію, коли вони будуть на неї виходити. Але як не вдалося. Так, але ж це не вдалося. І хоча тоді це, знаєте, якраз і демонстрували, що ось ця ідея, ми вийшли. А зараз, ну, дійсно, є суперечка щодо того, як підходити до цього питання. Тому що, з однієї сторони, ну, ми розуміємо, що це важлива функція держави. З іншої сторони, коли держава знаходиться в тій ситуації, де ми знаходимося, тобто війна, і ми бачимо, як наші партнери дуже болісно реагують на питання пенсії, ось якщо згадаємо зараз дискусії з Польщею. Саме з Міжнародного валютного фонду. Ну, і з Міжнародного валютного фонду. Ну, там на питання солідарних пенсій, що всі отримують. Бо не всі країни, які нам є нашими донорами, платять пенсії своїм громадянам. Так, а Сполучені Штати Америки, якщо конкретно брати, це те, що голосувалось в Палаті представників, то я нагадую, що там була заява, що тільки не для виплати пенсій. Тобто ми даємо вам гроші, але не так, тому що все ж таки вважається, що це специфічне питання, і партнери, вони готові там військово допомагати, але не з пенсіями. От ви згадали 2000-ні, там з 2000-го по 2008-й рік, тобто до початку економічної світової кризи. Я пам'ятаю, по центру Києва можна було пройтися, на тому же Золотих Воротах був недержавний пенсійний фонд, спускаєшся донизу на Хрещатик, недержавний пенсійний фонд. Ну, тобто законопроект, який ми бачимо у Верховній Раді, він є реформою. Бо згадати російську пенсійну реформу, яку він Путін провів, так у них реформа полягала в тому, що плюс 5 років додали до пенсійного віку. В нашому документі так і заморозили певні виплати. Це можливо. Так, і ті виплати, які в них були недержавні, вони досі є замороженими. Скільки це вже років? Понад 15 років. Здається, так. Так, давайте поговоримо про замороження і розмороження. Раз уже розморожена допомога Сполучених Штатів Америки, так би мовити, і вона починає надходити. Чи стабілізуються показники нашої гривні і курсу? Дивіться, коли ми кажемо про курс гривні, треба насамперед згадати бюджет, який прийнятий на поточний рік, і там середній курс 40,2. Якщо я не помиляюсь, що жодного разу офіційний курс не доходив до позначки 40,2. Він там недалеко, але не перейшов. Але торік він був не менший. Торік теж і не доходив. Так, але ж закладена ця цифра. Єдине, що одразу нагадаю, що в першому читанні було 41,7, якщо я не помиляюсь, середній курс. Потім Національний банк сказав, що 42. Тобто вже, в принципі, було, є розрахунки, що, на жаль, трошки просяде гривня. Зараз, коли є допомога, але треба розуміти, що знову ж таки, оскільки згадали бюджет, в нас за заявою міністра фінансів України 37 мільярдів доларів – це те, що нам не вистачає. Тобто треба 37 мільярдів знайти. Буде це насамперед розрахунки на зовнішню допомогу, але тут давайте рахувати. Європейський Союз нам виділив на 4 роки певну суму, яка буде в цьому році, вона складе 18 мільярдів. Ми домовилися, що буде нерівний розподіл цього 50 мільярдів, а буде 18 цей рік і наступний, потім менше. Сполучені Штати Америки також виділили гроші, але це 60 мільярдів це загалом. Тобто це також нема. Тому, безумовно, поки що ми не покриваємо 37, але це не означає, що не покриємо, бо у нас все ж таки є інші партнери. Є Японія, яка взагалі єдина була країною, до речі, в січні, яка допомагала бюджет, саме бюджету України. Я не кажу про військову складову. Є ще Норвегія, є ще країни, окремі країни ЄС, тобто не вся ЄС, як інституція. Тобто поки що складається, що ця допомога надходить, і вона, безумовно, буде позитивно впливати на показник курсу. Тому що те, що у нас курс тримається,
А давайте так, ось я проводжу паралель з Туреччиною. 2020 рік в Туреччині курс був 8 лір до долара. Зараз там 30 вже лір до долара. Тобто ми бачимо, що Туреччина без... Скільки в Туреччині інфляція? 50% річних, так. Правильно? А у нас... Ну це збожеволіти можна 50%. Так. У нас 6%. Так. Це з приводу того, як все ж таки наш фінансовий блок тримає ситуацію. Тобто не без політичних гасел, просто порівнюємо цифри. І бачимо, що не так все погано. У нас все ж таки зараз перед великодній період, він дещо специфічний, погодьтеся. І це впливає і на коливання валютні, і на ціни, так. На продукти, і все решта. Послабиться трохи цінова оця зараз проблема для українців після того, як ми вже відсвяткуємо Великдень. Здешевшують основні продукти? Ну, безумовно, да, чому? Тому що все ж таки в напередодні будь-яких свят, будь-то Різдво, Великдень, як правило, люди більше закуповуються, тому що є традиції історичні, і тому є збільшений попит. По завершенню будь-яких свят попит стихає, тому що вже не так треба їх купувати, і це буде впливати також на ціни. Тому що будь-який підприємець, він розуміє, що зараз час заробити гроші. Да? Одразу згадуємо, скоро вже буде Пасха. І всі. В Україні триває Великодній місяць, оскільки так. Після Великодня є ще гробки і так далі. Ну, так. Через місяць ми це побачимо, правильно? Корекцію? Приблизно так. Тобто, коли вже спаде оцей додатковий попит, називаємо це так, тоді ціни підуть вниз, просто тому що не буде дійсно стільки людей, які зможуть купити те, що пропонується. Отже, для того, щоб ми мотивувати цей попит повернутись, то треба буде знижувати ціни, бо інакше ніхто купувати не буде. Ще, до речі, у нас є ще один важливий фактор, який впливає на ціни на продукти, на агропродукцію. Це ситуація на українсько-польському кордоні. І нещодавно вона змінилася на краще. І яким чином це впливає на ціни? Тому що може бути і зворотній ефект, наскільки я розумію, тому що починається експорт активно. Безумовно. Тобто тут зворотня сторона. Що коли блокували кордон, розуміли, що продукти залишається в Україні. Треба продавати. Отже, треба заробляти. Продавати, да, і ціни на них підуть вниз. Зараз, коли ситуація покращилась, єдине одразу скажу, що у нас дуже багато емоційно реагують на кордон з Польщею. Якщо ви подивитесь дані Державної митної служби щодо експорту України, давайте зернових, насамперед їх блокували, то так виявиться, що за 2023 і перші три місяці 2024 року найкращим був лютий 2024 року. Тобто там блокується кордон. А Україна, ось давайте в березні 23-го ми експортували 5 мільйонів 700 тисяч тонн, а в лютому 24-го 5 мільйонів 800 тисяч тонн. В березні трошки нижча була цифра, там треба дивитись, частково може блокування, частково, скоріш за все, те, що не так гарно працював альтернативний зерновий коридор, але там не набагато нижче, тому це можливо просто на ринку було менше попит. Тим не менше, у нас основна частина нашого експорту, вона йде не через Польщу. Вона йде саме через альтернативний зерновий коридор, через Румунію, яка дуже сильно, скажімо так, допомагає нам в цьому. І взагалі Румунія дуже багато чого зробила. І думаю, що по завершенню війни треба буде ще проаналізувати роль саме цієї країни. Не лише в тому, що вони, на відміну від інших, скажімо так, з наших сусідів, не лише спостерігали, як дрони летять на Україну, ще й принаймні спробували збивати їх. Бо особисто бачив відео, де румунські прикордонники, до речі, вітаю нашу Державну прикордонну службу України зі святом сьогоднішнім. І ось румунські прикордонники, вони якраз стріляли по дронам, бо вони казали, ну ми ж не знаємо, куди він пролетить, до вас чи до нас, ось ми його хочемо збити. Так, дивовижна річ. Ну, от про кордон, котрий ви згадуєте, чому ця історія була така помітна? Через те, що на кордоні з Польщею відбувалися нахабні історії. Так. Тому і вона й була помітною. І тому вона була настільки чутливою для і українських громадян, і в принципі, для частини поляків, тому що також їх розпалювали щодо цього конфлікту. Як на мене, це має значний вплив і на... А знаєте, пригадується мені теж ситуація у одному з магазинів. Я спілкувалася з пані, яка мені повідомила, що люди перестають купувати польські продукти, бо вони читають новини. Безумовно. Ну, до речі, не лише це стосується України. Я спілкувався, щоправда, громадянами України.
України, які змушені були виїхати з України, які перебували в інших країнах Європи, вони мені казали, ні, ми польське не купуємо, для нас це принципово, тому що це якби емоційна реакція. Угу. До речі, коли ми кажемо про польських фермерів, теж треба відрізняти. Є польські фермери, які займаються зерном, які були проти поставок з України, а є польські фермери, які займаються молочною продукцією. І ось вони якраз дуже незадоволені були діями польських фермерів-зерновиків, тому що якраз вони то продають своє молоко в Україну. Вони тут заробляють гроші, і вони казали, ми втрачаємо гроші через оці протести. От у лютому президент Зеленський заявляв, що у нас від'ємне сальдо із Польщею. Тобто так. В Польщі плюс вони експортують більше, ніж так. Ми туди. Це ударяло по ним. Хочу ще таку річ підкреслити. Раз ми говоримо про кордон і про альтернативні маршрути, в мережі пишуть, як то кажуть, таке формулювання, що ми відновили роботу портів, що запрацювали українські порти вже на тих потужностях, які були до російського вторгнення в Україну, що таки зуміли захистити і вибороти Чорне море. Що ви знаєте про цю річ, чи справді Україна налагодила портову роботу? Дивіться, ми ще не можемо повністю казати про порти Миколаївщини. Нагадую, що у нас була, коли були ідеї перегляду Чорноморської ще зернової ініціативи, то ми казали, що якщо ми щось переглядаємо, треба, щоб порти Миколаївщини додали туди. Наскільки мені відомо, поки що це не вдається. Але що стосується інших портів, то вони працюють так. На жаль, ми навіть нещодавно був чергова атака нашого зернового терміналу біля порти Великої Одеси. Але, тим не менш, цей коридор працює. Бо більше, знаєте, якщо ви зараз подивитесь на графік щомісячного експорту Україною зернових, то дійсно було просідання всередині минулого року, а потім десь починаючи, вже давайте навіть з листопада, другої частини листопада і далі грудень, було стрімке зростання. Тому що зрозуміло, що в принципі порти можуть працювати саме Великою Одесою і те, що знаходиться на річках. Бо більше було з Румунією покращено діалог. Румунія побудувала новий автобан, який також сприяє вивезенню зерна з України. Зараз, наскільки мені відомо, Румунія будує найбільше зерносховище біля свого порту, якраз недалеко від кордону з Україною. Тобто Румунія, як на мене, прямо каже, що дивіться, це не нам кажуть, а Брюсселю, що поки поляки ведуть себе так, як вони себе ведуть, ми тут будуємо інфраструктуру, тому давайте гроші не Польщі на побудову логістичних напрямків до України, а Румунії. Тому що, якби на відміну від них, у нас теж є протести, але не такі великі, ми більше налаштовані на конструктивний діалог з Україною. Тому... і у відносинах і торгівлі з Польщею це ж не автомобілями відбувається. Там же основні пункти – це на Балтії їхні порти. Так. І те саме вирішила з Констанцією зробити Румунія, скористатися, і взагалі порядністю скористатися. Звичайно, що вони сказали, давайте ми будемо цим зерновим хабом. Тобто, взагалі-то від нас легше, тому що основний то експорт України йде до Азії, до Африки, а з Констанці ближче, ніж з Польщі, скажімо так, ні, з північних портів Польщі. Тобто, якщо логістику і географію згадаємо. І це допомогло і нам збільшити, тому що так, я погоджуюсь, повертаючись до питання, що ціни у нас можуть вирости через більший експорт, але з іншої сторони до нас буде приходити готівка. Бо треба визнавати, що чи не найбільшою проблемою, яку ми зараз маємо на початку року, що у нас негативна сальда, в цьому році найбільше за всю історію України. 5,8 мільярди доларів. Навіть 5,9. Там дуже велика цифра, майже до 6 доходить. І ніколи такого не було. В минулому році було 5,2, до цього 2008 рік 4 мільярди. Це перший квартал року. І зараз оцей рекордний показник, ми розуміємо, що треба з цим щось робити. До речі, важливий момент. Ми постійно кажемо, що у нас ціни зростають. Так? А ось ціни світові, на сільгосппродукцію, вони навпаки падають. І оцей парадокс, як то кажуть, якось треба більш досконально досліджувати, бо через це падіння цін, давайте кукурудзу, провідний товар експорту України, за перші 3 місяці минулого року метрична тонна вартувала 292 долара. Зараз 194 перші 3 місяці 2024 року. Тобто суттєве падіння. І виходить так, що ось, якщо візьмемо, наприклад, минулий рік, ми продали на 0,5% більше товари фізичні, а в грошах отримали 17% менше. В цьому році, перший квартал, в грошах ми отримали на 1% менше, а фізично продали на 30% більше. Тобто виходить, що ми дуже багато продаємо, а через світові ціни отримуємо навіть менше.
Так, пане Іване, дякуємо вам за певні коментарі, які стосувалися і наших експортних досягнень, так би мовити, і пенсії, і валюти, і торгівлі. Ми розкрили вас продукти. Але зараз я пропоную перейти до теми більш глобальної, адже будемо зараз говорити про великі гроші, про великі знерухомлені гроші, які ми сподіваємося колись отримати і витратити їх або на відбудову, або, можливо, навіть на купівлю зброї. Ну так, ми не прощаємося зараз. Ні в якому разі, ми тільки починаємо. Захід запроваджує проти Росії економічні санкції та арештує активи, і одночасно економічні стосунки з країною-агресором досі не припинилися. Видання Financial Times підрахувало, що за підсумками 2023 року європейські банки, які продовжують працювати в Росії, сплатили до її бюджету 800 мільйонів євро податків. Це в 4 рази більше, ніж до повномасштабного вторгнення. Економічна ізоляція країни-агресора – непроста задача, і щодо її виконання немає одностайності навіть серед беззаперечних союзників України. Так, Конгрес Сполучених Штатів ухвалив закон про конфіскацію заморожених російських активів, їх близько 8 мільярдів доларів та передачу вилучених коштів до спеціальних фондів для підтримки України. Європарламент теж прийняв резолюцію, що арештовані понад 300 мільярдів російських грошей – мають бути використані на відбудову України. Втім, конкретний механізм досі не визначено. Більше того, канцлер Німеччини Олаф Шольц виступає проти конфіскації російських статків. Він вважає, що набагато доцільніше використати їх як важіль впливу, щоб Росія звільнила окуповані території в обмін на ці гроші. Отже, пане Іване, давайте спочатку до першої тези про те, що найбільші західні банки, які все ще чомусь працюють у Росії, вони сплатили понад 800 мільйонів євро податків, підтримуючи тим самим економіку Росії, яка надзвичайно має страждати від західних санкцій. І цікаво, що це в кілька разів більше, в 4 рази більше, ніж було до повномасштабного вторгнення. Вибачте, мені це дещо наївне запитання, але ну як так насправді? Чому західні банки не піддаються тиску, залишаються працювати у Росії і досі не йдуть з країни-агресорки і настільки поповнюють їхні резерви? Ще треба додати, що буквально новина сьогоднішнього дня, що, якщо не помиляюсь, 8 американських банків також отримали дозвіл до 1 листопада 2024 року займатися переведенням грошей з Росії до Росії у розрахунки за енергетику. Тобто, про що це свідчить, як і про попереднє запитання, верніше, про банки, які сплачують податки, про те, що глобальна економіка, вона настільки включає в себе цю інтеграцію всіх країн, що не можна просто так виключити одну країну. А Росія – це 11-та економіка світу. І тому певні структури, безумовно, з дозволу своїх урядів, залишаються працювати, залишаються здійснювати певні послуги у сфері фінансів, саме тому, що не можна так просто позбутися Росії. Тобто, коли ми говорили про те, що ми відключаємо Росію від SWIFT, це, власне, не повпливало на ситуацію на 100%. На 100% так. Тобто тут, знову ж таки, проблема будь-яких санкцій – це те, що коли вони запроваджуються, ми аналізуємо їх, виходячи з очікування, що вони будуть реалізовані на 100%. Як показує практика, вони не реалізуються. І найкраще свідчення, до речі, цього – це Іран. Іран 15 років під санкціями, і що, це завадило йому зробити те, що він робить? І те, від чого страждає і Україна, і атака була нещодавно на Близькому Сході на Ізраїль зроблена. Тобто у Ірана, Іран побудував взагалі систему обходження санкцій. Багато хто казав минулого, і особливо позаминулого року, 22-го, коли розпочалась повномасштабна війна, що насамперед Росії цікавий досвід Ірану по обходженню санкцій. Ось саме те, як вони це зробили, і вони для цього себе його беруть. Як цікаво, країни вчаться у інших бути ізольованими. Так, ну це країни-ізгої, прямо називаємо, це модерна вісь зла. І багато хто називає Іран, Росія, ну, Північну Корею, давайте також додамо сюди. До Китаю питання, з ким він хоче бути, тому там Блінкен не приїжджав, розмовляв з ним. Тому дійсно є, але ж, знаєте, от відповідно, давайте в адвоката Китаю пограємось. Вони кажуть, так ви ж самі іноді працюєте з Росією, ваші банки там сплачують гроші, що ж ви на нас тиснете, коли ви саме там посидите? От дивіться, ви пояснюєте ці 800 мільйонів євро податків, які сплатили європейські банки в Росії, тим, що вони
дуже інтегровані у міжнародну систему. Але от я на початку квітня, або, можливо, в середині квітня, в тих же російських ділових медіа, бачив, що Райфайзенбанк, наприклад, і OTP, можливо, і ви бачили цю інформацію, вони наймають персонал, вони наймають 2000, хто 4000 людей. Так. Чи справді річ у такій інтеграції, чи, можливо, є установи безпринципними? Ну, фінанси все більше безпринципними стоять, прямо так скажу. Я не хочу всіх звинувачувати в цьому, але тим не менше ми бачимо, що багато хто все, що хоче зробляти. І взагалі, знаєте, ось я вже вкотре згадую вислів, який, ну, скажімо так, вважається, що це вислів Леніна, он же Ульянов, про те, що ми повісимо капіталістів на тій матусці, яку вони нам продадуть. Те саме, мені здається, зараз у Заходу. Тобто Захід настільки любить заробляти гроші, що їх не хвилює, що цим процесом вони допомагають країнам, які взагалі-то мріють цей Захід поховати, як то кажуть. Тим не менш, вони з ним співпрацюють, вони продають певні складові, і через це Захід нормально себе відчуває, все в нього. І Захід отримує гроші, Росія отримує товари, фінансові установи західні працюють, сплачують 800 мільйонів податків, Росія отримує ці гроші, а їй вони дуже потрібні. Бо, знаєте, що б там не казала Росія, що нас не хвилює санкції, вони за будь-якої можливості просять зняти ці санкції. Бо там вже така діра в бюджеті, що їм постійно треба думати, як і латати, ну, в них є фонд національного благополуччя, вони в 22-му, в 23-му до нього вдавалися, і в цьому році вдаються. Єдине, що в цьому році вже почали казати, а коли він закінчиться, коли гроші в цьому фонді зникнуть, і вже кажуть, що про 2025, а то навіть і кінець поточного року, бо вже так трапилось, що компанії такі, як «Газпром», які були донорами цього ФНБ, Фонду національного благополуччя, вже просять гроші з нього. Як просять і Аерофлот російський, як просять і компанії, що видобувають діаманти, бо вони хочуть продавати тоді свою продукцію, а не в країни, які через санкції їх не купують. Тут більше йдеться річ про ліквідну частину, тобто яку швидко можна перетворити в гроші. А решта, він досить великий у них, але невідомо, що то за гроші, в чому вони вкладені, як їх перетворити. Скільки там золота, скільки там діамантів, але щодо грошей 5,5 називається цифра, ну, знаєте, це була цифра на початок цього року. Я не думаю, що там вона така, я думаю, що менше. З нами на відеозв'язку зараз Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегії. Вітаємо вас, пане Ігорю. Ми говоримо про участь найбільших західних банків, які досі продовжують працювати в Російській Федерації, не виходять з РФ і тільки сплачують величезні податки росіянам. І проблема, насправді ж, тут не тільки в грошах, тому що західні банки, вони таким чином постають таким містком, тому що завдяки цим західним банкам підтримується фінансовий зв'язок росіян і Російської Федерації, в принципі, і зовнішнім цивілізованим світом. І російські громадяни, за фактом, не мають жодних проблем і жодних обмежень. У людини може бути карта МІР, да, яка ніде там не працює, наприклад, і паралельно карта Райфайзену, якою можна розрахуватися всюди. Як ви вважаєте, наскільки це... Наскільки це, в принципі, відповідає оцим санкційним європейським спрямуванням, і чому ці західні банки досі залишаються в Російській Федерації, і хто може натиснути на ці банки? Ми розуміємо, що свої уряди, там австрійський уряд, угорський уряд не буде проти OTP вводити санкції, чи австрійський проти Райфайзену, але, можливо, це можуть бути Сполучені Штати, які якимось чином зможуть обмежити доларові операції, наприклад. Давайте поговоримо про це. Хто може натиснути? Ну, по-перше, хто може натиснути, маємо розуміти, що от Сполучені Штати, вони дійсно, вони можуть говорити про обмеження там доларових операцій, але що це спричиняє? От ми бачимо, що ті ж країни БРІКС поступово починають відмовлятися від долару. Звичайно, його гегемонії в світі в короткостроковій перспективі нічого не загрожує, але тим не менш це питання і зараз, власне, Росія та її партнери використовують, власне, отакі санкційні кроки з боку якраз цивілізованих країн загалом Заходу для того, щоб боротися із цим Заходом. То я тут якраз хочу і підтримати думку, яка прозвучала декілька хвилин тому. Але все-таки ми маємо розуміти, що треба бити зараз не згори,
Та там шукати знову світового поліцейського, такого як Штати, де взагалі не зрозуміло, як вони будуть поводити себе там в наступному році після виборчої кампанії. Моя думка, що треба тиснути з низів, бо насправді ті санкції, які були введені, дійсно, вони є безпрецедентними за масштабами, там понад 15 тисяч різних санкцій, але знову ж таки, вони дійсно, це, знаєте, робота на півшишечки. Тому що дійсно, от, завдяки от таким каналам обходу, які і сам Захід дозволяє, і перевалочні майданчики, які зараз є, хто від цього найбільше страждає? Хіба агресор? Ні. На мою думку, від цього страждають найбільше там європейський платник податків, американський платник податків. Тобто ми маємо звертатися безпосередньо до західних суспільств для того, щоб показувати. Оскільки санкції – це завжди, знаєте, рух з двостороннім рухом, рух з двостороннім напрямом. Відповідно, той тиск, який зараз є на європейських платниках податків, він є недостатньо ефективний через запроваджені правила. Тому ці дірки треба закривати для того, щоб показати, що відповідна політика по стримуванню російського агресора є ефективною. І саме таким чином ми маємо відповідно позиціонувати для того, щоб надсилати відповідний сигнал. Зверніть увагу, коли у нас існували відповідно цей реєстр спонсорів війни, він же ж діяв яким чином? Репутаційно. Він вбивав можливість росту капіталізації там банків, інших компаній. Це от якраз нюанс, який впливає на репутацію, на ім'я, на можливість нормально працювати. І от саме в цьому напрямі, я думаю, що нам і треба буде працювати, бо на державному рівні очевидно, що ми дійсно десь досягаємо стелі. Треба шукати інші виміри діяльності відповідних санкцій. Пане Ігорю, а розкажіть от про низовий рівень дії, яким і ми всі можемо і долучитися, і європейське суспільство. Як ви це бачите? От, зокрема, у питанні банків. Дізналися ми назви, наприклад, банків, які заплатили 800 мільйонів євро в Росії. І що робити з ними? Ну, дивіться, ми знаємо, що є такі банки сьогодні в Україні, беруть участь у державних різних програмах. Це є привід для Національного банку і для уряду, можливо, переглянути правила участі окремих фінансових установ. Без запровадження санкцій на конкретні бренди і на конкретні банки, але з чіткими умовами, якщо ви працюєте, якщо ви платите кошти до бюджету країни-агресора, то, вибачте, Україна не зможе вам надавати фінансування. Те саме, відповідно, якщо говорити про низовий рівень, це, ну, ми знаємо, інформаційні кампанії, соціальні мережі. Ми багато бачили, коли різні дії проти України здійснюються. Самі українці закликають не користуватися відповідними послугами. І це дійсно дуже б'є по обсягах тих операцій, які відбуваються і в банківській сфері, і в інших. Це треба робити комплексно. Пане Іване, ну Росія ж насправді не самостійно обходить оці західні санкції, їй допомагає низка країн. Да? Ми вже згадали з вами про Китай. Нещодавній візит Ентоні Блінкена до Пекіна підтвердив, що він, можна сказати, пригрозив їм, що якщо ви продовжите і далі надавати підтримку Росії у війні проти України, постачати їм те, що потрібно, Сполучені Штати можуть посилити свою санкційну політику проти Китаю. Питання, а як? Проти чого? Ви знаєте, вже 22 грудня 2023 року було підписано розпорядження президента Байдена про заборону будь-яким фінансовим установам у світі, які, скажімо так, співпрацюють з Росією, власне, співпрацювати з тими юридичними та фізичними особами, які знаходяться під санкціями. До чого це вплинуло? До того, що вже в січні 2024 року Туреччина вже почала давати сигнали Росії, що ми не зможемо з вами співпрацювати як раніше, бо нам треба враховувати цей указ. Бо санкція там доволі цікава була. Заборона використовувати національну валюту США в розрахунках тих фінансових установ, які це будуть робити. Долар США – це 43% світових розрахунків. Тобто там ще 32 євро, ось вам, будь ласка, пара долар-євро, 3/4 всіх розрахунків в світі. Тому, безумовно, ніхто не хоче, скажімо так, позбутися можливості використовувати долар в своїй роботі. А в лютому це вплинуло вже на Китай.
І вже були розмови про те, що Китай попереджував Росію, що можуть бути проблеми, а в березні вже казали про зменшення товарообігу Росії і Китаю, саме тому, що додатковий час необхідний фінансовим установам для того, щоб перевірити, чи є той чи інший контрагент в Росії в санкційному списку, чи неважлива юридична фізична особа. Тобто все це час. А що буде далі? Ну, є така глобальна річ, що Китай став тим Китаєм, який він є зараз, тому що 2001 року його допустили до Світової організації торгівлі і дали йому можливість бути головною фабрикою з виробництва товарів. А тепер просто уявіть собі, що буде, якщо європейські країни, американці, їх партнери японці, інші скажуть, то ви знаєте, а ми хочемо зараз створити головну фабрику у світі не в Китаї, а, наприклад, в Індії, де населення вже більше, ніж в Китаї. Якщо ми подивимось список головних CEO IT-компанії, то вони всі майже індуси. Microsoft, там Alphabet, який володіє Google, це все індуси очолюють. Тобто не можна казати, що є якийсь недостатній інтелектуальний рівень у індусів. Тут я відповідаю на одну ремарку, яка колись прозвучала. Там достатній цей рівень. Навпаки, в Індії є перевага, це мова. Так. Вони всі говорять англійською. А в них є перевага, в них досвід і історичні зв'язки. І найголовніше, як кажуть фахівці по Індії, що так, в Індії не люблять США, але Китай не люблять ще більше. Тому створити з Індії противагу Китаю, це можна зробити легко. Чи хоче Китай через там 10 років розуміти, що вже Індія основна економіка в світі, а він навпаки деградує, я не думаю. І ось тут головний козир, який є у Блінкена, це сказати, що якщо ти хочеш, щоб ми продовжували допомагати Індії і обмежувати трансфер технологій в Китай, допомагайте Росії. Якщо не хочете, ну, рішення за вами. Пане Ігорю, ми розпочали вже і частково зачепили тему заморожених активів. І тут найважливішим рішенням за останній час є пакет Сполучених Штатів, який дозволяє конфіскувати ці активи російські, які перебувають у Сполучених Штатах. Так, у Штатах їх не так багато, як у Європі, щось там до 8 мільярдів, при тому, що у Європі, здається, понад 300, якщо я не помиляюсь, є. Давайте поговоримо трішки про те, як зараз зміниться наші успіхи на цьому треку після голосування американського пакета. Тому що до цього моменту, на жаль, таких значних здобутків щодо конфіскації заморожених активів РФ у світі поки не було. Наші партнери побоюються. Чи зміниться щось зараз після того, як Байден підписав? Ну, все так, невеличка ремарка. Були успіхи. Для приклад, в Канаді було конфісковано літак Ан-124, Волга Дніпр, і переданий Україні. Раніше в Сполучених Штатах було конфісковано 5 мільйонів доларів олігарха Малафеєва. Тобто, в принципі, невеличкі кроки вже були. Так само там в Естонії, знаємо, що на національному рівні йшла тема про прийняття відповідного законодавства щодо конфіскації. Але дійсно, от власне цей пакет допомоги Україні і прийняття опції для президента США для якраз конфіскації 8 мільярдів доларів, я думаю, що зараз вона не буде оперативно використана, але це дуже серйозний важіль для перемовин в рамках країн G7, для того, щоб дійсно дати сигнал передусім європейським партнерам, фонду Євроклір, де знаходиться повальна більшість заморожених російських активів, що дійсно треба це питання рухати. І не лише стосовно використання прибутків з заморожених активів, а й самі активи. Бо насправді ж і розрахували, що Росія, що вона хоче? Вона показує, що вона готова воювати на виснаження ще там декілька років. А ці активи, насправді, це був би такий сигнал з боку Заходу, що надай Україні це фінансування, то і Україні вистачить на оборону, ну, як мінімум, там до 28-29 року. І це був би дуже серйозний козир щодо Російської Федерації для змушення Москви для перемовин. Ну і знову ж таки, звичайно, ці кошти треба оцінювати не лише з точки зору там посилення нашої оборони, але й відновлювальних кроків, те, що ми зараз намагаємося пропрацювати. Тому я думаю, що Сполучені Штати дійсно зараз посилили тему можливості використання арештованих
російських коштів, але будемо реалістами, все рівно в Європі будуть максимально противитися. Очільники, там керівництво Центробанку Європейського, той же фонд Євроклір, вони всі бояться за репутацію, відповідно, і євро, і європейської банківської системи, що після того це вивод коштів і, ну, знову ж таки, через погіршення репутації. Я думаю, що єдине, у кого повністю знищена репутація, це Російська Федерація. Після тих масованих злочинів, те, що відбулося. Тому я думаю, що цей процес дійсно треба рухати, і це буде неминуче. До нас приєднується, до нашого ефіру приєднується Анна Власюк, аналітик Київської школи економіки, член санкційної групи Єрмака Макфола. Пані Анно, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю вас. Поясніть, будь ласка, цю річ, чому от європейський депозитарій і там європейські політики так противляться конфіскації відсотків із російських активів або і самих активів? Вони це називають порушенням ледь не фундаментальних якихось світових правил і устоїв. Але агресія Росії – це, як сказати, ще гірше порушення. Це катастрофічне порушення, це зухвале порушення. Чому вони проти? Дійсно, ви праві, коли ви наголосили про те, що порушення Росії є найбільшим порушенням міжнародного права, яке можна уявити. Росія вчинила незаконну збройну агресію, що є порушенням основоположного принципу статуту ООН. І саме тому ми, Україна, Київська школа економіки і та багато міжнародних експертів наполягають на тому, що конфіскація російських активів може бути формою контрзаходів проти Росії з метою примусити Росію припинити порушення міжнародного права збройною агресією і виплатити компенсації або репарації України. Чому, відповідаючи більш конкретно на питання, чому європейські лідери і так бояться цього кроку? Тому що насправді в такій формі ніколи цього не відбувалося. В нас немає прецедентів, випадків, коли конфіскується державне майно одної країни на території третьої країни і передається третій країні. Тобто є випадки, коли майно передавалося в фонди, але ці фонди спрямовувалися потім на допомогу цій самій країні. Наприклад, якщо США конфіскували резерви Центробанку Афганістану, то вони це зробили на підставі того, що вони не визнають Талібан законним урядом цієї країни на даний момент. І вони ці кошти спрямували в фонд, який має бути витрачатися на гуманітарні потреби самого Афганістану. І тому це з точки зору міжнародного права теж безпрецедентний крок, досить вагомий. Також немає напрацьованих процедур в національних правових системах, тому що зазвичай презумпція така, що право власності, незалежно від того, хто є суб'єктом цього права власності, може бути оспорювано лише в судовому порядку. А коли мова йде про суди, то тоді дійсно застосовуються суверенні імунітети, які захищають Росію, як будь-яку іншу країну, проти того, щоб виступати стороною захисту, захищати себе в міжнародних судах. Саме тому конфіскація російських активів має відбуватися іншим шляхом, а саме шляхом міждержавних контрзаходів. Американське рішення от американського конгресу квітневе про виділення допомоги Україні і заразом дозволу на цю конфіскацію активів. Воно загально, оскільки в Штатах менша частина грошей зберігається, наближає зараз чи це величезний ривок? Воно наближає, дійсно, так. Всі зауважити, що взагалі цей законопроект пройшов досить довгий шлях. Його було вперше зареєстровано в липні минулого року, 23-го року. І що робить цей законопроект в першу чергу? Він створює дискреційні повноваження для президента США, роз'яснює його повноваження стосовно конфіскації майна іноземних держав, а саме Росії. Загалом існує правило в законодавстві США, що президент може конфіскувати майно тих держав, з якими вони знаходяться в стані збройного конфлікту оголошеного. А в даному випадку створюється окрема норма, яка дозволяє президенту США конфіскувати саме російські активи. Ця норма не є імперативною, вона не зобов'язує президента це робити, але вона надає йому правові передумови потім прийняти відповідне рішення, executive order, тобто президентський указ, на виконання цієї норми. І стосовно того, наскільки вона нас наближає –
та норма, яка, мабуть, нас трошки розчарує в цьому законопроєкті, це норма, яка говорить про те, що будь-які міри, які можуть прийматися в США, мають відбуватися синхронно з партнерами G7 і Європейським Союзом. Тобто це фактично, ця норма якраз прописана в імперативному формі, тому ця норма фактично виключає можливість того, що США займуть дуже проактивну лідерську позицію і, наприклад, зроблять перший крок і конфіскують ті активи, які знаходяться в їхній юрисдикції. Це не виключає того факту, що США будуть займати лідерську позицію в дипломатичних переговорах і роботи, в дипломатичній роботі в рамках G7, що, як ми знаємо, і відбувається. Вони ведуть переговори з іншими партнерами, щоб вони теж роздумували над тим, як це зробити в рамках їхніх правових систем. Але важливо те, що цей законопроект він виключає певні правові дискусії. Тобто дуже багато дослідників, вчених саме американського конституційного права полемізували на тему того, чи є такі повноваження в президента і виконавчої гілки влади. Тепер цю дискусію можна вважати закритою. В ній поставлена відповідь, яка говорить про те, що так, в силу цього закону тепер ці повноваження є. Пані Анно, я дозволю собі додати маленьке уточнення з приводу того, то що ми зараз побачимо далі. Якісь масштабні консультації між Сполученими Штатами, країнами Великої Сімки. Що це може бути? Якийсь певний спільний виступ, документ? Насправді ці консультації відбуваються весь час. І ще, якщо ви пам'ятаєте, взимку 24-го року з'явилася інформація про те, що Держдепартамент США поширює меморандум про те, що конфіскація російських активів може відбуватися на підставі міждержавних контрзаходів і спонукає партнерів розглянути цю правову позицію як підставу за міжнародним правом для конфіскації російських активів. Я думаю, наступний важливий крок – це буде засідання Великої Сімки в червні 24-го року. На ньому, як говорять коментатори, буде оголошено якесь наступне рішення. Можливо, це буде рішення щодо використання доходів, які акумулюються в центральних депозитаріях на резерви Центробанку РФ. Можливо, це буде щось більше. Поки що, нагадаю, на кожному наступному саміті G7 повторюється одна та сама фраза, що російські активи будуть залишатися замороженими до того моменту, поки Росія не припинить злочинну агресію проти України і не виплатить репарації. І виглядає так, що поки що така основна позиція – це все-таки використовувати ці активи як важіль впливу на Росію. Пане Іване, це рішення Сполучених Штатів про конфіскацію, воно викликало надзвичайно бурхливу реакцію в Російській Федерації, і країна-агресорка одразу почала погрожувати певними заходами у відповідь проти західних країн, якщо вони наважаться на цю конфіскацію. То що дійсно вони можуть протиставити, і чи багато західних грошей можуть заморозити, знерухомити у Росії, чи це просто слова? Ну, по-перше, відкрию страшенну таємницю, ані країни Європи, ні США не тримають свої гроші в Росії. Це ще цікаво. Так, тому ця історія з заявами Росії, що ми зробимо крок у відповідь, я одразу згадую жовтень 2022 року, коли Росія вперше вийшла з Чорноморської зернової ініціативи і сказали, що ми будемо топити всі кораблі, що будуть йти до України. І тоді один турецький, що цікавий журналіст, просто фразу сказав: «А у вас є чим?» Риторичне питання. І після цього, до речі, Росія повернулася до Чорноморської зернової ініціативи, бо вони зрозуміли, що Туреччина, вона сказала, вона не просто сказала, що ініціатива буде. Вони демонстративно, там Росії не було 4 дні, вони, якщо коли Росія присутня була, пропускали по 8 човнів з зерном на день, Туреччина по 44 пропускала на день в середньому. Просто, щоб Росія розуміла, що і без неї також обійдуться, і Росія повернулася. Що стосується цих активів? По-перше, дуже важливий прецедент створено. Тому що коли йде цей футбол, зараз США це зробило. В січні цього року Нобелівський лауреат по економіці Джозеф Стігліц, він написав дуже гарну статтю стосовно долі цих заморожених російських активів, державних суверенних. Давайте казати так, тому що 300 мільярдів, ну це не те, щоб точна цифра, це приблизна цифра, яку оцінюють державні російські заморожені активи. Євроклін там 191 мільярд, Євроклін і вся Бельгія плюс Люксембург 210 мільярдів, тобто ці цифри, що відомі. В США їх менше, їм
легше казати, але Джозеф Стігліц писав, що для того, щоб це був ефективний крок, треба, щоб його всі разом прийняли. Чому? Тому що дійсно є побоювання, що якщо якась країна зробить цей крок, це підірве довіру до її економіки і інші країни, тобто Саудівська Аравія, там Китай, Індія, які не входять до країн Заходу, не будуть тримати в цій країні свої гроші. Тому, але при цьому Стігліц пише, що, як показує практика, всі гроші тримають не, знову ж таки, в Китаї, Індії чи іншій країні глобального півдня, всі гроші тримають саме в країнах Заходу. Тому, якщо це буде колективне рішення, про що, власне, США і казала, що це повинно бути рішення Великої Сімки, то тоді не буде у будь-якої з країн побоювання, що ой, ми програємо конкуренцію своєму партнеру. Що стосується юридичної складової? В лютому поточного року Bloomberg питав провідних юристів, і вони сказали, що можна це робити. Вони навіть запропонували термін латиною «erga somnis», я можу неправильно вимовити, але суть терміну, що це злочин проти всіх, і треба під це формулювання використовувати кроки проти Росії, тоді це можна здійснити. Важливий момент, на нього не звертають увагу, це історія. Німеччина дуже проти того, щоб щось робили з цими російськими активами, тому що вони побоюються, що Україна буде прецедентом для позовів до Німеччини з часів Другої світової війни. Ви скажете, що це було давно? В минулому, позаминулому, давайте, 22-му році Польща подала позов до Німеччини на 1,5 мільярда євро відшкодувати певні збитки за Другу світову війну. Італійські суди також приймають рішення проти Німеччини, про тому, що, наскільки я вчив історію у школі, Італія була союзником Німеччини в тій війні, тим не менш, такі позови є. І ось Німеччина побоюється, що буде на неї перенесено цей прецедент. Тому важливо, щоб сказати, що це не стосується інших справ, принаймні справ, які там по Другій світовій війні чи інше, щоб Німеччина заспокоїлась. Пане Ігорю, давайте тоді трошечки детальніше про позицію Німеччини. Ми вже почали говорити про, про їхні побоювання, так би мовити, що ці конфіскації і можливі позови торкнуться і їх за часи Другої світової війни. Але при цьому ми вже розповідали про те, що Wall Street Journal пише про позицію Німеччини і як... Там вказано, вона виступає проти конфіскації офіційно, тому що вважає, що Олаф Шольц вважає, що активи все ж таки потрібно зберегти для того, щоб використати їх як аргумент під час майбутніх перемовин. Як ви вважаєте, пане Ігорю, чи можуть дійсно ці заморожені кошти бути в майбутньому корисні як аргумент під час перемовин? І чи все ж таки Німеччина таки прикривається цією заявою, знаючи про перестороги за можливі конфіскації за часи Другої світової? Скажу певну ремарку. Пам'ятаєте, ми ж все-таки станом на сьогодні вже підписали 9 угод про співробітництво в сфері безпеки, в тому числі і з Німеччиною. І там є дуже цікавий пункт, де йдеться про те, що до моменту в компенсації Російською Федерацією всіх збитків в Україні кошти російські будуть знерухомлені або арештовані. Тобто, цілком зрозуміло, що безпосередньо їх передати зараз, ну, важко сказати, який механізм. Але паралельно з тим вже ж пропрацьовується, наприклад, шлях, коли будуть випущені облігації, відповідно, які будуть забезпечені відповідними арештованими активами Російської Федерації, як один із варіантів. Ну, знову ж таки, питання використання прибутків на потреби України. Деякі країни виступають проти того, щоб ці кошти направляти на військову складову, а виключно говорять про питання відновлення. Тобто тут теж треба знайти певний консенсус, як саме використовувати ці кошти. Власне, на цьому сьогодні і грає Німеччина, інші країни, і, до речі, і Сполучені Штати теж раніше боялися все рівно цього прецеденту використання арештованих коштів. Ну, теж не все настільки чисто по їх репутації і
стосовно там діяльності в різних частинах світу, дійсно для того, щоб не створювати прецедент. Але як ми вже бачимо, все рівно Сполучені Штати пішли на цей ризик. Тому я думаю, що це зараз приклад і для тієї ж самої Німеччини, для Італії, для Бельгії, для багатьох інших країн, що все рівно доведеться рухатись. Ну, знову ж таки, ми розуміємо, що в питанні заморожених російських активів рішення далі буде дискутуватися десь на початку літа, там між міністрами фінансів країн G7, іншими в інших форматах. Ну, зрозуміло, що цю тему дійсно треба рухати далі, тому що так можна говорити багато-багато років, а єдине, що і прибутки зараз в основному будуть осідати на там тих рахунках. Там ми знаємо, що окремо створено фонд, куди їх можна там направляти, але знову ж таки, ми ж говоримо про необхідність уже освоєння цих коштів на потреби України. Я думаю, що якраз за це мають платити не європейські там платники податків, а якраз Російська Федерація вироблення відповідного механізму, як можна застосувати відповідні арештовані російські активи. Дякуємо вам. З нами був Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегії. Спасибі вам за ваші коментарі. І пані Анна, ви як член санкційної групи Єрмака Макфола, тобто безпосередньо із середини бачите процес. Чи можете сказати про певний таймінг, про час, коли Україна і знову з'явилися, про певний час, коли Україна зможе здобути ці заморожені російські активи або їхні відсотки? Чи видно горизонт? На жаль, я думаю, вам зараз ніхто не може відповісти на це питання, тому що це питання, знову ж таки, політичних дискусій і прийняття рішення про конфіскацію російських активів має прийматися консенсусно, як і написано в репо-акті в США. Тому, якщо деякі країни вже більш готові до цього кроку, наприклад, США, то інші, такі як Німеччина, як ви зазначили, ще менш готові. Тому, я думаю, просто найближчий горизонт, в якому ми почуємо про якусь позицію проміжкову, яка зараз є, це червень 24-го року, коли буде засідання G7. Швидше за все, тоді вони вийдуть з якоюсь позицією по використанню прибутків, які акумулюються в центральних депозитаріях. Я вам дякую за участь у нашому ефірі. З нами була Анна Власюк, аналітик Київської школи економіки, а також член санкційної групи Єрмака Макфола. Ми продовжуємо розмову з Іваном Усом. І я нагадаю, що ми отримаємо американську допомогу в кредит. І чи можемо ми розраховувати на те, що якісь із траншів, можливих, ми просто спишемо завдяки конфіскації російських заморожених активів, які є у Сполучених Штатах. Ну, це дуже проста схема, але чи можна запустити такий механізм? Ну, з приводу кредиту одразу значу, що там цікаві умови прописані, що президент може списати можна його пробачити. Так, 50%, а після, скажімо так, виборів президента, і там будуть вибори також і до Палати представників і Сенату, то за згоди Конгресу США можна списати і 100%, якщо я не помиляюсь, це лютий 26-го року, чи навіть 25-го року називається цифра. Тобто це не така вже довгий період, тобто навіть в цій допомозі, яка дається в кредит, вже прописано, що можна списати умови. Взагалі, коли кажуть, що ой, нам дають кредити, це так буде важко розплачуватись, я завжди кажу, що дивіться на умови цих кредитів. Бо, наприклад, Європейський Союз, він з самого початку не давав нам гранти. Він давав нам іноді гранти, але переважно кредити. Але які умови були цих кредитів? На 35 років і початок виплати за 10 років, незначні відсотки, які на себе візьмуть інші країни Європейського Союзу, і за умови, що Україна буде робити реформи, про які нас просить Міжнародний валютний фонд, і які, наскільки я розумію, включені в перемовну рамку з Європейським Союзом, і яку в березні, як то кажуть, на яку пішла Україна. Тому, в принципі, в кредитах нема такої вже суттєвої проблеми. Можливості їх списання є. Головне, як то кажуть, не сваритися з Сполученими Штатами Америки. Бо, знаєте, зараз ми союзники, а там все може трапитись і можемо побити горшки. Ось не треба це робити. Треба розуміти, що для нас стратегічно важливо мати гарні стосунки. І це призведе до того, якщо ці стосунки зберігуться, що спочатку 50, а потім 100% нам цих
грошей, як то кажуть, спишуть. Але, як то кажуть, нам треба пам'ятати, що все ж таки треба оці стосунки, як я казав, якось зберігати. Що стосується інших моментів, ну, тут військова допомога окремо складова, але ми бачимо, що ви її також прийняли. Є конспірологічна версія, але вона присутня, чому Джонсон так і пішов на те, щоб виставити, нагадую. Кажуть, помилився. Кажуть, що до нього прийшов Бернс і інші співробітники ЦРУ, ну, голова ЦРУ Бернс, і сказав, що дивись, твій син зараз поступає у військову академію. Через декілька років він її завершить і стане військовим. Якщо зараз не зупинити Росію, то через 5-7 років Росія розпочне війну з НАТО. І твій син, як військовий, буде безпосередньо на лінії фронту. Якщо ти хочеш ризикнути життям свого сина... Ну, чому конспірологічно, ви кажете? Цілком раціональне пояснення. Не хочеш на війну потім... Я свічку не тримав, тому я не можу казати, що це 100%. Ну, тільки домисли так, але такий аргумент можна вважати цілком раціональним. Вважають, що так, що саме з цим аргументом прийшли і сказали, що... Я думаю, що там все-таки був комплекс аргументів, можливо, це був один із них. Чи не безумовно. Там не лише один аргумент, але один з таких, що вплинув. Це, як то кажуть, особиста історія. Заглянути за горизонт, тобто подивитися, що ось що буде, якщо ти це не зробиш. І про ці активи зафіналити російські. На червень, коли буде зустріч групи семи великої країн Великої Сімки, найбільш ймовірний який варіант? Конфіскація відсотків за зберігання чи конфіскація уже всіх? Я думаю, не ризикнуть всіх. Я думаю, поки що не півміра, тобто відсотки. Так. Але при цьому буде якийсь сигнал, що це не остаточне рішення, тому що ми бачимо, що Європа поки що не готова. До речі, якщо ми повернемось в історії, от почитаєте новини за березень, квітень 22-го року, Європа казала, ці гроші ми передамо Україні. Це вже влітку Європейський центральний банк почав казати, що ні, це підірве довіру, і після цього це на паузі. Але це не означає... Так. Тобто, зрозуміли ми. Найбільш ймовірний варіант – це річ про відсотки. Так. Пане Іване, я вам дякую за розмову. Дякую. З нами був Іван Гус, експерт із міжнародної економіки. Далі про економіку продовжимо. А саме поговоримо про зерновий експорт, адже спроба Росії зупинити український зерновий експорт повністю провалилася. Попри спроби заблокувати рух зерновозів Чорним морем та постійні атаки по українській портовій та аграрній інфраструктурі, у поточному маркетинговому році Україна відправила за кордон понад 40 мільйонів тонн зернових культур – кукурудзи, пшениці та ячменю. За оцінками Української зернової асоціації, до кінця травня всі запаси збіжжя, призначеного на експорт, будуть відвантажені. Тобто, на відміну від двох попередніх років, перехідних залишків перед надходженням нового врожаю в країні не залишиться. Це має призвести до росту цін на зерно на міжнародних ринках, а отже, комерційна ситуація для українських агроекспортерів буде дещо кращою. Пане Денис, розкажіть, будь ласка, чи можна зараз говорити вже про завершення ось цієї транспортної кризи для аграріїв із вивезенням і отриманням? Це вже кінець? Правильно, переходимо до наступного. Давай лише нагадаємо, що з нами на прямому зв'язку зараз Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, вітаємо вас. Вітаю вас. Я так розумію, питання стосується безпосередньо припинення блокування польсько-українських прикордонних територій. Власне, дійсно, на днях припинилася вся блокада. Ми маємо можливості здійснювати повноцінний експорт, а зернова група рухається транзитом. В принципі, все те, про що ми говорили ще з минулого року, враховуючи ті політичні обставини, які були на території Польщі, що ми і так не експортуємо до вас аграрні сировини, навіщо блокувати, навіщо заводити це все в такий деструктив, від якого страждала економіка не тільки України, але й Польщі, тому що значна кількість імпортерів з території Єврозони і Польщі, зокрема, втратила ринок український, і, власне, економіка постраждала обох сторін. Тому на сьогоднішній день, коли ми говоримо про розблокування, це дійсно втілює надію на те, що ми будемо далі конструктивно працювати. Звичайно, що в цьому допомогли перемовини, двосторонні перемовини на рівні профільних міністерств, також залученням і бізнес-середовища. Ми, Всеукраїнська аграрна рада, долучалися до перемовного процесу і долучаємося, тому що, нагадаю, в кінці березня, а саме 27 числа, відбулася зустріч в Варшаві, де піднялися ключові моменти щодо розблокування.
Надалі така зустріч запланована на 7 травня, де, власне, будуть визначені подальші координаційні дії щодо того, аби в подальшому не призвели до блокади на території Польщі українських товарів, відповідно, польських товарів, які йдуть на територію України. Тому для нас, як держави, це дуже важливо. Ну, ми в війні, обстріли продовжуються. І так, незважаючи на те, що Чорне море працює досить таки ефективно завдяки Збройним силам України, але ми бачимо постійне бомбардування, постійні обстріли портової інфраструктури. І в таких моментах завжди диверсифікація у вигляді різних коридорів, вона має бути присутня. З якими найбільшими викликами зараз найбільше стикається аграрний сектор, враховуючи, наприклад, ту ж проблему масштабного замінування полів? І як зараз українці продовжують боротися з цією проблемою? Чи допомагає держава розміновувати поля? Якщо дивитися в цілому на територію України, то для значної частини це відсутність обігових коштів, тобто достатній кількості фінансових ресурсів, адже дійсно українці, аграрії, які продавали свою продукцію, вона була нижчою від середньосвітових, і, звичайно, це призводило до того, що по зерновій групі вже 2 роки ми працюємо в збиток. А, звичайно, питання дуже важливе, це питання з мобілізації, яке пов'язане, тому що від по всій території України працівники мобілізують, і це значно ускладнює хід польових робіт. Якщо ми говоримо для деокупованих територій, прифронтових територій, то там ключове питання – це розмінування. І дійсно, в умовах, коли ворог, який по собі залишив дуже велику кількість засіяних, скажімо так, в лапках, умовно засіяних бомбами, різними уламками, різними, скажімо так, речами, які можуть призводити до небезпеки, вони дуже великі. За сьогоднішній день ми можемо констатувати, що порядка 2 мільйонів гектарів – це ще ті площі, які потребують розмінування, огляду, і для того, щоб по них почати працювати. Зараз ми сподіваємося, що цей процес почнеться швидшим, тому що було затверджено вже фінансування на цей рік Кабміном у вигляді 3 мільярдів гривень для товаровиробників з деокупованих територій саме на процес розмінування. Тобто 80% буде покривати держава, 20% буде покривати товаровиробники. Це все буде відбуватися через Прозоро, і будемо сподіватися, що та кількість саперних груп, профільних груп, які спеціалізуються на розмінуванні, будуть активними учасниками і допомагатимуть нашим товаровиробникам. Але є ще одні моменти, які пов'язані з тим, що українські аграрії, які не чекали, скажімо так, офіційних коштів, тому що їх запевнили про те, що кошти будуть надані пізніше, вони укладали контракти з українськими компаніями, які вже займалися розмінуванням, потратили всі кошти, ввійшли в борги, а зараз ніхто їм не буде компенсувати. Тому в контексті допомоги важливо було б врахувати і позицію цих товаровиробників, які через відсутні кошти мають можливість сьогодні здійснювати активну посівну кампанію. Тому насправді пакет проблем, які пов'язані з війною, він є дуже важким, складним і фінансово затратним. Ви вже зазначили про проблему мобілізації, про брак кадрів чоловічих зараз, і тому що чимало чоловіків стали на захист держави, які працювали в аграрній сфері. І тут питання. На робочих місцях їх за можливості зараз почали замінювати жінки. Чи розповсюджена зараз така практика по всій території України? Чи з'явилися більше жінок агрономів, трактористок? І які агропрофесії ви можете зазначити, які дуже складно або там майже неможливо замінити зараз в жіночому складі? Ну, насправді, якщо ми говоримо про заміну, то це насправді дуже нелегкий шлях, тому що вивчення потребує часу, і техніка вже не стара, не радянська, а новітня. І подекуди вивчення одного тракториста чи комбайнера займало більше 1 року. Тому сказати в один момент, що можна просто посадити або жінку, або ненавченого там працівника, воно не змінює проблематики, тому що професійно водити ніхто не вміє. Але так, частково по території України вже почалися такі практики з залученням жінок до тих професій, які переважно виконували чоловіки в аграрних підприємствах. Відкриваються нові навчальні курси, де можна було б дійсно запропонувати навчальні курси для жінок, які готові, мають бажання працювати, в тому числі підлаштовуватися під ті умови аграрного бізнесу, які складаються, і вручати нас, в тому числі українців, тому що якщо вони будуть працювати, нам з вами буде що споживати. І я знаю, що багато хто починає активніше
включатися в процес навчальних таких програм по території України. Ну, навіть ми, як Всеукраїнська аграрна рада, запроваджуємо сьогодні, лобіюємо курс «Агросфера» в середній школі для того, щоб більше молодих людей орієнтувалися і знали, що такий аграрний бізнес, як там можна працювати, як можна заробляти кошти. І таким чином, в перспективі мати достатню кількість працівників, які готові були б залишатися і працювати в сільській місцевості. А от коли говорити про залучення жінок, ну і загалом більше людей у вашу галузь, то які є стимули? Зокрема, які рівні зарплат, чи є зростання їх, і що в перспективі планується? Якщо подивитись на статистику, то аграрна сфера входить в топ-п'ятірку, де найбільше зростали заробітні плати протягом останнього періоду. І дійсно, в сезонність, якщо подивитися на цінову пропозицію по сплаті заробітних плат, то комбайнери, трактористи заробляли досить такі пристойні гроші. І відповідно, якщо твій фаховий рівень буде відповідати рівню професійного комбайнера, тракториста, ти можеш претендувати на досить таки серйозну заробітну плату. В кожному регіоні вона трошки може різнитися, але повірте, це досить таки достойні гроші і стимул для того, щоб пропрацювавши там умовно в сезон 2-3 місяці, потім певний період часу можна не турбуватися про те, що в тебе не буде якоїсь фінансової подушки, тому що це забезпечує сім'ю на довгий період часу. Ну а про які суми йдеться? От, зокрема, те, що я, наприклад, в мережі читав, ви можете або спростувати, або підтвердити, що в сезон на комбайні можна заробити і 60-80 тисяч гривень. І більше, підтверджую, за більше. Місяць. А в інших галузях, от для жінок, зокрема, про які йдуть суми? Ну, це не до мене питання. Я представляю малий середній аграрний бізнес, я не формую цінову позицію. Тому тут все індивідуальних умовах, які влаштовуються між надавачем роботи і той, хто вступає на цю роботу. Але впевнений, що в умовах, які сьогодні складаються, та людина, яка захоче бути присутня і допомагати, і її рівень буде такий, що відповідатиме хоча б середньому, вона отримувати досить таки гідну заробітну плату. Пане Денисе, чи є, на вашу думку, зараз все ж таки загроза зриву посівної через оцей брак кадрів, через оці всі проблеми, які ви зазначали раніше, чи ми зараз нормально йдемо? Ні, зриву немає, а вже посіяно більше 50% від запланованих площ на весняну посівну кампанію. Залишилось ще десь порядка 2,5 мільйонів гектарів землі до кінця травня. Ми з цим впораємося, трошки пригальмувалися через погодні умови, де досить велика кількість опадів проходила по всій території України. Але можемо сказати, що дійсно, якби було більше працівників, то процес відбувався значно швидше, динамічніше. І відповідно, ми б констатували закінчення, можливо, процесу раніше. Але, тим не менше, це не відобразиться на кількості внесених запланованих зернових, і я думаю, що показники, які ми будемо мати в цілому врожайності, на жаль, вони будуть трошки менші, порівняно з минулим сезоном, але в цілому такі, що задовольняють внутрішні потреби всередині країни, і ми зможемо експортувати на зовнішні ринки. Будемо сподіватися на це, пане Денисе. Дякуємо вам. З нами був Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. А також подякуємо нашим глядачам, які протягом останніх ефірних годин були з нами. Дякуємо вам, що дивитесь, і дякуємо Збройним силам України за захист. І я нагадаю, це була програма «Топ-події».